Технічні моменти поговоримо. Дозвольте, ми почнемо. Ми вже в ефірі. Шановні члени Національного агентства, всім доброго дня, всім дякую, що змогли доєднатися в цих непростих умовах. Дякую всім представникам закладів вищої освіти, що ви знайшли можливість доєднатися до сьогоднішнього засідання. Перед тим, як ми почнемо, хочу до всіх звернутися, щоб ми ставилися з розумінням до всіх проблем з електрикою, проблемами з зв'язком, які ми маємо в країні. Тому будемо намагатися проводити засідання максимально швидко. Звичайно, у нас будуть сьогодні усі дебати, але я б просив усіх, як то кажуть, максимально по суті і лаконічно, щоб ми встигли розглянути всі справи і завершити заплановане засідання. Колеги, перед тим, як ми перейдемо до розгляду порядку денного, до затвердження проекту порядку денного, я б хотів оголосити хвилину мовчання по всіх загиблих захисниках України, мирних жителях і подякувати принагідно всім тим, завдяки кому ми можемо сьогодні бути в наших світлих, теплих приміщеннях і працювати, і займатися нашою повсякденною роботою. Без десятків і сотень тисяч наших захисників і захисниць нам це би не вдалося, тому користуючись нагодою і таким публічним заходом, я б хотів попросити усіх оголосити хвилину мовчання і згадати усіх тих, хто своїм життям дав нам таку можливість. Дякую, шановні колеги. Давайте продовжувати. Ми впевнені, що кожен день цієї важкої боротьби наближає нас до перемоги. Давайте пам'ятати лише не лише в формальних якихось жестах наших захисників, а щодня підтримувати їх як морально, так і матеріально, кожен в межах своїх можливостей. Продовжуємо працювати, продовжуємо підтримувати волонтерський рух і наші Збройні Сили. Шановні члени Національного агентства, вам був розданий, розісланий проект порядку денного. Скажіть, будь ласочка, він зараз на моніторах ваших. Скажіть, чи є зауваження, пропозиції щось додати до порядку денного? Якщо пропозицій немає, прошу голосувати та затвердити порядок денний на сьогоднішнє засідання. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, ми затвердили порядок денний. Тоді переходимо до роботи по суті, шановні колеги. Шановні колеги, перше питання про надання умовних відкладених акредитацій освітніх програм відповідно до постанови Кабінету міністрів 295 про особливості акредитації освітніх програм, за якими здійснюється підготовку здобувачів вищої освіти в умовах воєнного стану. Доповідач Бутенко Андрій. Перед тим, як я перейду до суті цього питання, колеги, я б хотів звернутися зараз до всіх учасників освітнього процесу і нагадати, що ще в березні цього року спільними зусиллями Національного агентства Міністерства освіти і Кабінету міністрів була напрацьована відповідна постанова, яка розширила можливості Національного агентства більш гнучко ставитися до акредитаційного процесу. Більше того, Національне агентство прийняло два рішення про порядок проведення акредитації згідно цієї 295-ї постанови. Вона орієнтована перш за все на заклади освіти, які постраждали внаслідок російської агресії, які зазнали людських, фінансових, інших втрат під час цих жахливих подій. Звичайно, ми не визначаємо їх там умовно прифронтовою зоною чи небезпечною зоною, тому що ми знаємо, що постраждали навіть університети, які далеко знаходяться від зони бойових дій. Для чого я зараз наголошую на цьому? Шановні колеги, кожен заклад, наголошую, звертаю вашу увагу, має право зараз визначитися сам, навіть в процедурі акредитації, до виїзду експертної групи, за якою процедурою він хоче пройти акредитацію, чи за спрощеною процедурою, безкоштовно, коли перевіряється звіт, аналізується звіт, але не проходить повна експертиза, або за повною експертизою. Чому це важливо? Тому що якщо заклад, незважаючи на ті складні умови, в яких він зараз перебуває, обрав повну експертизу, то ми не робимо, вибачте, поблажки, вибачте за вживання цього слова, на те, що заклад був в складних умовах. Якщо заклад в складних умовах і зараз в нього постраждала матеріальна база, кадровий потенціал, інші проблеми, є спрощена процедура для цих випадків. Тому в сьогоднішньому засіданні заклади, за які нам дуже боляче, які надзвичайно постраждали в умовах агресії,
навіть перебували під жорсткими обстрілами, але обрали повну процедуру, будуть оцінюватися по повній процедурі, незважаючи на той стан. Ми ще раз наголошую, кожен має зараз право обрати процедуру і навіть змінити цю процедуру за цей час, я маю на увазі з вересня по сьогоднішній день. Ми розглянули понад 2000 звернень від закладів про зміну або уточнення процедури акредитації. Ми продовжимо це робити. Пробачте, що забрав час. Це дуже важливо, тому що нам боляче оголошувати про проблеми закладів прифронтової зони, але це вибір самого закладу, як проходить процедура акредитації. І так, повертаємося до першого питання. Шановні колеги, нам на розгляд надані справи, які переглянуті нашими фахівцями, відділом акредитації Національного агентства, членами Національного агентства. Ми з вами їх обговорили на Погоджувальній раді. Є пропозиція, Ірина, предоставте, будь ласка, весь. Є пропозиція затвердити цей список в цілому, як це було прийнято у нами, починаючи із квітня місяця цього року. Чи є заперечення? Тож, ставлю на голосування, згідно затвердженого розглянуто на погоджувальних радах списку, надати умовну відкладену акредитацію закладам, що звернулися до Національного агентства, про проходження спрощеної процедури акредитації згідно постанови Кабінету міністрів 295. Хто за? Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Дякую, шановні колеги. Звертаюся до членів агентства, хто працює сьогодні дистанційно. Шановні колеги, дуже просимо вас в разі голосування проти або утримався оголошувати це або писати в наш чат для правильного відображення голосування в протоколі. Дуже вам дякую. Друге питання сьогоднішнього порядку денного про розгляд акредитаційних справ. Доповідач Бутенко Андрій. Шановні колеги, у нас сьогодні надзвичайно великий пакет справ. Перший такий великий пакет в цьому навчальному році – 160 справ. Їх достатньо багато. Будемо дотримуватися швидкого темпа. Спробуємо в разі, якщо справу, яку я назвав, у когось із членів агентства є заперечення, пропозиції, необхідність обговорити, будь ласка, зголошуйтеся, ми будемо зупиняти і обговорювати ту чи іншу справу. І так, галузь 01 освіта. Полтавський педагогічний університет імені Короленка, дошкільна освіта, магістр, акредитація. Харківський національний педагогічний університет імені Григорія Сковороди, початкова освіта, акредитація. Харківський національний університет, середня освіта, акредитація, англійська мова та література. Шановні колеги, хто за те, щоб надати акредитацію цим освітнім програмам, прошу голосувати. Хто за? Хмельницький національний університет. Конфлікт інтересів Хмельницький національний університет. Хто проти? Хто утримався? Дякую, колеги. Наступна справа – Ніжицький державний університет імені Гоголя, середня освіта, історія. У нас є незгода між експертами і галузевою експертною радою. Шановні колеги, хто б хотів виступити з цього питання? Будь ласка, чи є представники закладу Ніжицький державний університет імені Гоголя, середня освіта, історія? Представники закладу, підніміть, будь ласка, руку. Представники Ніжинського державного є представник. Шановні колеги. Доброго дня. Доброго дня. Будьте ласкаві, якщо можна, по суті зауважень, ми бачили ваші заперечення. Якщо можна, будь ласка, скажіть, чи погоджуєтесь ви з оцінкою галузевої експертної ради, чи є у вас інші, можливо, заперечення? Шановний пане голово, шановні вельмишановні члени Національної агенції, я хотів би висловити кілька аргументів на користь даної освітньої програми, тому що ми не погоджуємося з оцінкою шановних ГЕР. По-перше, університет здійснює підготовку фахівців за даною освітньою програмою з часу запровадження в українській освіті рівня магістрів, успішно проходив попередні процедури акредитації, в тому числі, які проводились під егідою Нацагентства. За цей же час склад науково-педагогічних кадрів не лише не погіршився, але й покращився, навіть враховуючи той факт, що професори Ліпявка і Луняка, також доцент Кедун з перших днів війни виступили на захист нашої батьківщини, в той же час на кафедрах на 100% працюють доктори і кандидати наук, які мають і шкільні підручники, і посібники наукової праці на науково-метричних базах даних. По-друге, університет створив безпечні умови для проходження освітнього процесу здобувачів у стінах університету і
Ми мали Я перепрошую, що я вас перебуваю. Колеги, давайте говорити по суті зауважень. У вас зауваження у структурі освітньої програми, ні в кадрах, не в матеріальній базі, не в доцентах і їх здобутках в Збройних силах України. У вас зауваження по практиках. Будь ласка, давайте говорити по суті. Звертаюсь до всіх представників університетів. Зараз складні умови із ефіром. Ми не можемо говорити про 160 справ, про всі їхні здобутки. По зауваження, прошу. Перепрошую, щодо зауважень. За відсутності державного стандарту за даною освітньою програмою та академічно автономним університетом, ми в своїй діяльності керуємось нормами українського законодавства. А згідно закону України про вищу освіту, освітня програма – єдиний комплекс освітніх компонентів, спрямованих на досягнення передбачених такою програмою результатів навчання. Програма, що акредитується, містить педагогічну, психологічну, методичну та предметно-історичну складову, що зорієнтовані на старшу профільну школу, освітні компоненти в сукупності повністю забезпечують реалізацію закріплених за ними цілей ДПРН ОП не лише змістом, а освітнім процесом і освітнім середовищем. Також відмітимо, що в рекомендаціях щодо застосування критеріїв оцінювання якості освітньої програми, затверджених Національним агентством 17 листопада 2020 року, зазначається, відповідність освітньої програми предметній області, визначеної для неї спеціальності, не перешкоджає закладу вищої освіти включати в програму дисципліни з набуття та вдосконалення мовних компетентностей гуманітарного та суспільного спрямування. Не хочу цитувати шановному зібранню фразу канцлера Бісмарка щодо світоглядного спектру підготовки, ми вважаємо вкрай важливим. І це підтверджує рішення Національного агентства від 27 листопада 2019 року про формування здобувачів. Дякую вам, колеги. Дякую. Пане Олександре, дякую вам. Будь ласка, члени агентства, хто б хотів виступити по цій справі? Шановні колеги, Олена Володимирівна, прошу. Дякую. Я хочу звернути вашу увагу на зауваження експертів, хоча експерти і поставили бій по цьому критерію, але зауваження їх були вельми слушні. Зокрема, на противагу сказаного шановним паном ректором, що оскільки нема стандарту, то посилаємось на НРК. НРК передбачає володіння концептуальними та методичними знаннями і проведення досліджень відповідній галузі знань. Так? Тобто 0.1 освіта. Ми маємо з вами 0.32 історія. І дослідження, і власне зміст програми, очевидно, заакцентовано саме історична компонента. І тут дуже красномовно виглядає фокус програми, акцент на комплексне знання галузі освіти за предметною спеціальністю історія. Тобто навіть не наголошено, що це 0.14 середня освіта. Власне, так і побудована програма, і експерти не отримали в інтерв'ю спростувань цієї теорії. Не було надано відповіді навіть під час візиту до закладу. Також це я не буду деталізувати ті програмні результати навчання, які, очевидно, дуже гарно і грамотно виписані в програмі, але недостатньо підкріплені освітніми компонентами. Йдеться про загальні компетентності, зокрема, здатні діяти відповідально свідомо на засадах поваги прав і свобод людини громадянина, яка формується іноземною мовою в професійній діяльності. Ну і аналогічні деякі недохопи саме по змісту і структурі програми. Якщо потрібні ще роз'яснення, я можу. Олена Володимирівна, тобто ви тобто ми не почули відповіді на питання, чому фокус програми, особливо практик, зміщений в сторону історії, хоча програма реалізується в галузі середня освіта, а не галузі гуманітарні науки, де б це було логічно. Ну, в смислі такий фокус програми. І не забезпечення частина програмних результатів навчання. Відсутність стандарту тут якби дійсно не є запереченням. Колеги, чи є ще думки? Ваша пропозиція? Підтримати умовну акредитацію. Шановні колеги, якщо інших думок нема, ставлю на голосування в зв'язку з невиконанням стандарту і зміщенням фокусу середньої освіти в історію України, саме в практичній реалізації освітньої програми. Галузева експертна рада вважає, що невиконання завдань даної галузі. Умовна акредитація. Хто за, колеги? Хто проти? Хто утримався? Ще раз звертаюсь, колеги, Олександр Долгопольський утримався. Так, рухаємося далі, колеги. Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича, середня освіта, румунська мова та література, акредитація. Університет Григорія Сковороди, середня освіта, музичне мистецтво, акредитація. Сумський державний педагогічний університет Макаренка, середня освіта, математика, інформатика, акредитація. Хмельницький національний університет, середня освіта, біологія, здоров'я людини, акредитація. Університет Григорія Сковороди,
англійська мова, література, середня освіта, акредитація, Чернівецький національний університет, математика, інформатика, акредитація, Житомирський державний університет імені Івана Франка, середня освіта, акредитація. Колеги, хто за те, щоб надати акредитацію цим освітнім програмам? Дякую, шановні колеги. Хто проти, хто утримався? Шановні колеги, у нас є проблемні ще з питання, до яких в нас звернулось, не проблемні, перепрошую, а питання, які потребують більш уважного розгляду. Криворізький державний педагогічний університет, інформатика, програмування, програма, акредитація, галузева експертна рада пропонує умовну акредитацію, справа 1019. Чи є представники закладу освіти? Колеги, чи є представники Криворізького державного педагогічного університету, інформатика та програмування? Доброго дня. Доброго дня, доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи є у вас заперечення? Приємно, дуже приємно, пані Оксана. Чи є у вас заперечення або додаткові факти, які б ви хотіли повідомити агентство, які не повідомили ГЕР? Але якщо я прошу, по суті зауважень. По суті зауважень. Добрий. Ще раз, шановні колеги, ми не згодні з оцінкою І, які ставить ГЕР нам за другим і за п'ятим критерієм. Звертаємо увагу, що в другому і в п'ятому критерії повторюється одне і те саме зауваження. За одним зауваженням нас знижують оцінку за двома критеріями. По-перше, ми наголошуємо, що наявними освітніми компонентами забезпечується формування абсолютно всіх компонентностей ІПРН. Це ми писали у своїй відповіді. Перелік освітніх компонентів, розміщення їх за семестрами, вибачте, це все-таки повноваження закладу вищої освіти. Ми згодні розглядати ті рекомендації, які надає галузева експертна рада, але абсолютно не вважаємо це критичним зауваженням. Стандарт за спеціальністю 014 на сьогодні відсутній. Питань до того, як визначена предметна область спеціальності в освітній програмі, ані в експертній групі, ані в галузевій експертної ради, не було. Тим не менше, галузева експертна рада чомусь зробила висновок, що тематика кваліфікаційних робіт не відповідає предметній галузі. Питання тоді які? При тому, що наші магістранти, ми це писали у своїх зауваженнях, дуже багато з наших магістрантів мають фахові, не просто фахові, публікації у СКОПу за тематикою своїх магістерських робіт саме педагогічного спрямування. Наголошуємо також, що в жодній програмі університету немає блочного вибору дисциплін. Студенти вибирають дисципліни індивідуально і здійснюють вибір окремих дисциплін. Політика вибірковості чітко визначена в положенні університету про індивідуальну освітню траєкторію здобувачів вищої освіти. І ми наводили приклади практично до всіх наших програм щодо індивідуального вибору дисциплін. Підкреслюємо, що в законі про вищу освіту визначено, що студенти мають право на вибір дисциплін, цитую далі, у межах, визначених відповідною освітньою програмою і навчальним планом. Зауваження щодо врахування в освітній програмі абсолютно всіх рекомендацій Міністерства освіти в листі 2010 року ми вважаємо доволі дискусійним. Ми, звичайно, будемо це розглядати, але рішення про право на рішення приймати чи не приймати такі рекомендації залишаємо за університетом. Тому просимо пристати на рекомендації експертної групи і акредитувати освітню програму. Дякую. Дякую, пані Оксана. Шановні колеги, ще раз хочу звернути увагу. Зверніть, будь ласка, увагу. Експертні групи, галузеві експертні ради дають рекомендації, побажання до вдосконалення освітніх програм. Разом з тим дають зауваження. Давайте говорити за зауваження, бо саме зауваження, які прописані у графі зауваження, да, які знижують освітню програму, причину зниження оцінки, є причиною нашої дискусії. Багато з того, що назвала пані Оксана, в даній програмі, наскільки я пам'ятаю, я її переглядав, є рекомендаціями. А рекомендація – це опція. Заклад враховує рекомендацію або не враховує. Колеги, перепрошую, все це в розділі зауваження. Оце те, що я тільки що прокоментувала, не в рекомендаціях. Колеги, хто б хотів виступити з цього приводу? Шановні колеги, ситуація полягає в тому, що галузева експертна рада понижує оцінки за другим і п'ятим критерієм з Б на І. Стосовно другого критерію, мова йде передусім про неврахуванням або, можливо, незабезпечення таких визначених СК 05 і ПРН 05, які по факту спрямовані на формування дослідницької компетентності магістра, власне, тим, що не забезпечується відповідними ОК. Галузева експертна рада вважається критичним зауваженням, так само вважається критичним зауваженням, власне,
і я, тому що якщо ми подивимося, так, да, дійсно, у нас немає стандартів за спеціальністю 14 середня освіта, але у нас є, знову ж таки, національна рамка кваліфікації, яка, власне, визначає те, що за рівнем магістра мають бути сформовані спеціалізовані концептуальні знання, які є основою для оригінального мислення та проведення досліджень, якраз саме в галузі. От, а також спеціалізовані уміння і навички розв'язання проблем, необхідних якраз для проведення досліджень. І, власне, якщо ми подивимося на спеціальну компетентність 0.5 інноваційна компетентність, вона якраз спрямована на те, щоб застосовувати наукові методи пізнання в освітньому процесі. Ось, якщо ми подивимося на ПРН-5, це якраз знання наукових методів, уміння застосовувати їх в педагогічній діяльності, наукові методи пізнання. От, власне, якраз для магістерської підготовки і необхідний такий освітній компонент, який би забезпечував розвиток цих знань, вмінь і навичок. За п'ятим критерієм мова якраз йшла про критичне зауваження, що 2017 по 2021 рік, коли галузева експертна рада провела дослідження всіх магістерських робіт, виявилося так, що, власне, за основною предметною спеціальністю 0.14 їх виявилося 5. За додатковою, ну, всі решта, вони не відповідали цій основній предметній спеціальності. Вони більшою мірою схилялися до додаткової спеціальності, яка є програмуванням і відноситься вже до 12-ї галузі. Ну, і якщо ми знову ж таки повернемося до національної рамки кваліфікації, то саме якраз дослідницькі уміння, які розкриваються магістром в написанні, ну, захисті, підготовці захисті кваліфікаційної роботи, саме ми говоримо про галузь. Галузь тут 0.1, причому, якщо ми говоримо про спеціальність, це середня освіта, це підготовка вчителів. Ну, власне, є ще такі зауваження, які стосуються розбіжності в освітній програмі навчальному плані за 2022 рік у розміщенні атестації та виробничої практики в межах другого та третього семестру. Там, наскільки ми обговорювали, поміняні місцями практика. Так, так. Тобто, ну, справа в тім, що в освітній програмі воно виглядає так, як що воно в логіці стоїть, що якраз кваліфікаційні роботи, атестаційні екзамени вже після виробничої практики, а в навчальному плані якраз воно позначено навпаки, що атестаційний екзамен передує виробничій практиці. Дякую, Наталія. Також мова йде також іще про те, що стосується виробничої практики, що немає нормативного чи ОК, чи якихось окремих модулів ОК щодо методики позакласної роботи з учнями, щодо здійснення функцій класного керівника, а завдання виробничої практики такі є. Тобто, ну, і також звертають увагу все ж таки представники експерти галузевої експертної ради, що все ж таки має бути унормова, якби увідповіднена і інтегральна компетентність із загальною метою освітньої програми. От, ну, і, власне, є такі речі, які все-таки говорять нам про те, що програму треба удосконалити, але сам заклад має відповідні потужності і ресурсні, і інші, і кваліфікований персонал, які можуть впродовж року це зробити. І програма буде відповідати саме предметній спеціальності за тою галузю, за якою вона акредитується. Дякую. Дякую, пані. Колеги, чи є в когось бажання виступити, чи щось прокоментувати? Наталія Миколаївна, яка ваша пропозиція? Ну, тому моя пропозиція – підтримати рішення галузевої експертної ради про умови на акредитацію. Ну, тобто виступ закладу нас, власне, переконав. Дякую, пані Наталя. Колеги, ставлю на голосування пропозицію галузевої експертної ради про умовну акредитацію, зважати на виступ закладу і Наталі Миколаївни. Прошу, колеги, хто за цю пропозицію? Хто проти? Хто утримався? Колеги, десь тут є соголосність проблем цієї освітньої програми з попередньою, про яку ви не говорили, коли знищена предметна галузь в сторону додаткової спеціальності, в тому випадку історії, в цьому випадку іншої. Наступна, колеги, програма, так само Криворізький державний педагогічний університет, математика, акредитація є пропозиція. Але у нас під час дискусії було зауважень до цієї освітньої програми. Наталя Миколаївна, здається, також ви просили слово. Так,
Так, шановні колеги, ну, попри те, що в нас є згода експертної групи галузево-експертної ради про акредитацію, але при детальному аналізі цієї програми з'ясувалося, що в принципі їй притаманні теж ці зауваження. Мова йде про те, що загальна компетентність 13 і ПРН-1, які говорять про здатність до проведення індивідуальних наукових досліджень, також не забезпечується відповідним ОК. Є, правда, освітній компонент методи математичної статистики, але ж вони забезпечують, власне, знання, методологічне знання з наукових досліджень лише в напрямку, саме математичних статистичних методів. Але ж ми знаємо, що є ці безпеки методології, і, власне, такого ОК відповідно немає. Також в освітній програмі відповідно до ЗК-9, СК-5, ось і ПРН-17 здобувачі мають здатність до спілкування іноземною мовою. І, власне, не тільки спілкування, а ще й підвищувати її рівень. На жаль, відповідного ОК у освітній програмі немає. Якщо ми подивимося також на зауваження, що відповідно до навчальної програми комплексний кваліфікаційний екзамен з інформатики та методики і викладання проводиться у другому семестрі. І це підтверджено в звіті експертної групи. А виробнича педагогічна практика у закладах освіти відбувається саме в третьому семестрі. Ми відкривали завдання цієї практики, ми дивилися її мету і так далі. Вона полягає в тому, щоб якраз формувати вміння магістранта викладати, тобто зреалізувати свої викладацькі компетентності та здібності. А коли переглянули завдання, власне, екзамену, то в звіті експертної групи теж цитується, що якраз завданням екзамену є перевірити і знання, і відповідно уміння з методики викладання інформатики. Тому виникають питання, як вони сформовані до виробничої практики. Ну, ось зважаючи на такі зауваження, є пропозиція повернути цю справу на галузеву експертну раду з тим, щоб уточнити чи нема тут помилки. Так. Дякую, Наталя Миколаївна. Колеги, хто за те, що повернуть цю справу для уточнення галузеву експертної ради визначених проблем? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, колеги. Наступна справа. Знов Криворізький державний педагогічний університет, середня освіта, англійська мова та література, зарубіжна література, українська мова. Також три таких мовних. Справа в тім, шановні колеги, я хочу зазначити, що у нас є три програми, які проходили так звану мультиакредитацію. Це, власне, українська мова, література, зарубіжна література, англійська мова, українська мова, література, зарубіжна література, редагування освітніх видань, українська мова і література, і зарубіжна література, психологія. Відповідно, ну, теж зауваження експертної експертної ради стосується другого критерію. Власне, вони понижують оцінку ЗБІ на І за такими зауваженнями. Це про незабезпечення наявними ОК, СК, ЗК і ПРН, пов'язаних з методологічною і проєктним проведенням наукових досліджень. Тобто, знову ж таки, ми говоримо про те, що не вистачає такої методологічної дисципліни. Також про те, що проходження виробничої практики здійснюється після комплексного кваліфікаційного іспиту. Тобто це, бачимо, така системна проблема в цьому закладі. Також відсутність спеціальних ОК або інтегрованої ОК для формування умінь щодо методики викладання зарубіжної літератури. Тобто звертаю увагу, що є ОК, яке спрямоване на формування умінь методики викладання власне української літератури, але немає методики викладання зарубіжної літератури, а кваліфікація присвоюється
вчителя, як української мови і літератури, так і вчителя зарубіжної літератури. Тому, відповідно, ми знаємо про те, що є певні відмінності, і тому має бути методика викладання зарубіжної літератури. Відповідно, що стосується такого ще запитання, яке також, таке зауваження, яке також є загальним для всіх цих освітніх програм, це невідповідність загальних компетентностей, спеціальних компетентностей і програмових результатів навчання в силабусах загальних дисциплін, до яких ми, це дві такі дисципліни, сучасні освітні парадигми та технології та психологічні засади управління навчальним закладом. Справа в тім, що вони в університеті розроблені і викладаються для понад 20 освітніх програм. І відповідно, ситуація полягає в тому, що ті СК, да, і ті загальні компетентності і спеціальні компетентності, які виписані в цих дисциплінах, вони не можуть відповідати всім тим, ну і не те, що не можуть, вони реально не відповідають. Якщо переглянути ці всі 5 освітніх програм, тим загальним компетентностям і спеціальним компетентностям і перенам, які зазначені в кожній освітній програмі, тому що вони є певні. Може, дамо слово закладу? Також. Є вибірковість, та, звичайно. Ну і те, що в нас немає нормативних ОК про формування змін умінь позакласної роботи з учнями, завдання у виробничій практиці є. Ну, власне, вони дуже схожі. Колеги, чи є представники цих освітніх програм, тому що це проходила одна акредитаційна експертиза трьох освітніх програм одночасно. Будь ласка, чи є хтось з закладу вищої освіти, хто міг відповісти на щойно озвучені проблеми? Проблема з практикою, проблема неформування загальних компетентностей, фахових компетентностей. І, будь ласка. Пані Оксана, будь ласка. Дуже дякую. Шановні колеги, щодо формування дослідницьких компетентностей, ми дали розлогу відповідь, якими самими освітніми компонентами, якими саме темами в наявних освітніх компонентах формуються зазначені компетентності. Крім того, ми дуже серйозно ставимося до підготовки кваліфікаційної роботи нашими студентами. На це у нас виділено достатню кількість кредитів, 22 кредити. І в межах індивідуальної роботи з науковим керівником наші студенти опановують абсолютно всі дослідницькі компетентності, досягають ПРН, і якість кваліфікаційних робіт це підтверджує. Щодо місця кваліфікаційного екзамену за додаткові спеціальності і практики, так, це можна побачити за всіма нашими програмами. Ми проводимо кваліфікаційний екзамен, за яким ми не працюємо жодної кваліфікації, для того, щоб узагальнити теоретичні знання, здобуті студентами. Ми, звичайно, згодні розглядати пропозиції щодо змін в освітній програмі, розміщення в різних семестрах, змінити їх місцями, але я вважаю, що це не є критичним зауваженням. Детальні пояснення щодо методики викладання зарубіжної літератури ми також викладали. Зокрема, відповідна рекомендована література, що було зазначено в зауваженні ГЕР, у нас в освітній програмі, в робочій програмі передбачено. У нас передбачено ті теми, які інтегрованими для української, для зарубіжної літератури. І звертаємо увагу, що державний стандарт, поки що профільної освіти немає, але базової освіти, виділяє інтегровану освітню галузь мовно-літературну. І йдеться про інтегроване викладання курсу літератури в школі. І, наприклад, викладання тих самих окремих типів уроків із української зарубіжної літератури, ознайомлення з біографією письменника, аналіз роману, аналіз окремих жанрів, вони абсолютно однакові, як для викладання української зарубіжної літератури. В методиці також окремі теми у нас передбачені на ознайомлення із позакласною роботою з конкретного предмету. Дякую. Дякую, пані Оксано. Пані Оксано, ви не відповіли на питання. Все-таки, що у вас програма, яка в третьому семестрі, я маю на увазі, програма практики містить, має підтвердити ті компетентності, які студенти вже склали на іспиті в другому семестрі. Ну, якби получена логіка. Так. І ви не відповіли на питання про формування компетентностей в іноземній мові. Так, значить, щодо практики. Ми кваліфікаційний екзамен, і ми це визначаємо в програмах. Він у нас підсумовує те, що студенти здобули, вивчаючи навчальні дисципліни. Навчальні дисципліни, і ми це чітко в програмі прописуємо. А на практиці вони вже закріплюють і те, зокрема, що вони систематизували і узагальнили на складаючі кваліфікаційні. Пані Оксано, у вас мета іспиту містить таку фразу, що мета перевірити уміння здобувачів на практиці застосовувати. Як же він може перевірити, як це можна замечати, якщо практика пізніше після іспиту? Навчальні дисципліни передбачають і практичні завдання, не тільки лекції.
Ясно. І, зокрема, підготовку проєктів. Дякую. Дякую, колеги. Які є думки з цього приводу? Тому ще, коли є питання до, ну, якби рекомендації, от, наприклад, є програма, де є редагування освітніх текстів, але, наприклад, база практики – це по факту школа, і якби редагування освітніх текстів у школі теж, ну, викликає такі от певні моменти. Ну, і що ще? Якщо ми говоримо про програму, де психологія є додатковою спеціалізацією, то, власне, теж є такі певні ока, які, ну, скажімо, не сприяють підготовці, власне, практичного психолога, а чомусь спрямовані на викладання психології, хоча кваліфікація є практичний психолог. Тому ці програми треба узгоджувати. Власне, що стосується цієї програми, це 0882, здається, чи 81, там, де мова, де психологія є додатковою спеціальністю, то галузева експертна рада також зауважує на те, що, власне, було би добре узгодити зі стандартом вищої освіти, який є окремі програмові результати навчання, саме за психологію, за цією спеціальністю психологія 053 магістерського рівня. Ну, тобто є, на нашу думку, такі проблеми, які би варто було узгодити в цих програмах. Колеги, ми присвятили цим справам багато часу, але тут 5 підряд поспіль програм, тому ми бачимо десь певну системність, і ми не хочемо, не розібравшись, прийняти рішення, але у нас є узгоджена думка галузевої експертної ради про умовну акредитацію. Фахівці наші, які займаються педагогікою, підтверджують пропозицію галузевої експертної ради про умовну акредитацію. Чи є інші думки, колеги? Володимир Костянтинович, прошу. Зважаючи на такі аргументи, які зараз ми почули від представника закладу, в мене таке уявлення складається, що ця ситуація вимагає додаткових дискусій, і, можливо, треба повернути на галузеву раду і прийняти в цих дискусіях всім фахівцям. Тому що це ми не переконали зараз представників закладу, а у нас ціль яка? Покращити програму, вона буде покращена тоді, коли вони в цьому будуть переконані. От зараз я такого переконання не почув. Таким чином ми не досягаємо своєї кінцевої мети. Володимир Костянтинович, підтримую вашу думку стосовно досягнення, але альтернативну думку я якраз хотів це озвучити, бачите, трошки підемо в унісон, доповнимо один одного. Оскільки ми бачимо системну, а декілька програм, 5 програм з типовими помилками, де заклад переконаний, що вони праві, галузева експертна рада і фахівці Нацагентства переконані, що заклад не правий, тут є необхідність проведення робочої зустрічі, узгодження тих чи інших позицій і, скажімо так, допомогти закладу розібратися в тих чи інших нормативках з залученням галузевої експертної ради, фахівців Нацагентства і членів Нацагентства. Ми такі зустрічі проводимо з різними закладами практично щотижня, на цьому тижні будуть і на минулому, по всій Україні, можливо, навіть з виїздом до Кривого Рогу, якщо в цьому є потреба і глибшого аналізу, оскільки багато справ, це не одна справа. Тому, якщо ви не заперечуєте, колеги, я ставлю на голосування пропозицію підтримати галузеву експертну раду про умовну акредитацію. Звертаюсь до закладу з проханням, що давайте будемо працювати і шукати, яким чином, тому що якщо галузева експертна рада в повному складі приймає рішення, фахівці Нацагентства підтримують це рішення, пропозиція про умовну акредитацію. Да? Да. Да. Так? Так. Так, да. Колеги, тоді хто за? Хто проти? Хто утримався? Один утримався. Дякую, колеги. По всіх. Ну, да. Колеги, ми говоримо про справи, оскільки вони типові. Ми говоримо справи 0882, 0883, 0881. Дякую, колеги. Наступна справа 0933. Львівський національний університет Івана Франка. Тут зворотня ситуація. Умовна акредитація від експертної групи і акредитація від галузевої експертної ради про підняття оцінки. Олена Володимирівна, прошу вам слово. Шановні колеги, ми бачимо обґрунтоване
підняття галузевою експертною радою, оскільки експертної групи було надано ряд рекомендацій, зауваження, які є некритичними і, по суті, я б так сказала, неранжованими за своєю вагомістю. Доповідач надзвичайно ґрунтовно вивчила цю справу і показала, що є в межах деякі зауваження в межах автономії ЗВО без порушення нормативної бази чинної. Деякі нюанси носять абсолютно поодинокий характер і не мають системного характеру, тому я пропоную підтримати підвищення за другим критерієм до B акредитації. Дякую, колеги. Хто за те, щоб підтримати галузеву експертну раду, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую, колеги. Друга підгрупа педагогічних дисциплін, ми умовно називаємо друга галузева рада з педагогіки. Це, колеги, справа Харківський національний педагогічний університет Сковороди, освітологія, акредитація, комунальний заклад вищої освіти Одеська академія непроривної освіти, освітній менеджмент в педагогічних системах, акредитація держава, вибачте, комунальний заклад Харківська гуманітарно-педагогічна академія Харківської обласної ради, акредитація, спеціальна освіта. Полтавський національний педагогічний університет Короленка, фізична культура і спорт, акредитація. Хто за ці пропозиції, колеги? Хто проти? Хто утримався? Дякую, колеги. Ужгородський національний університет, магістр, олігофренопедагогіка, умовна акредитація і акредитація від галузевої експертної ради. Олена Володимирівна, прошу вас. Шановні колеги, по цій справі піднято одразу два критерії, другий і шостий. І тут я хотіла б звернути увагу на надзвичайно ґрунтовний, глибокий, детальний і саме по суті зауважень. Те, про що ми з вами говоримо. Да? Відповідь закладу вищої освіти, який повністю власне всі зауваження знімає, і знову ж таки самостійний глибокий висновок галузевої експертної ради. Тому я пропоную підтримати. Колеги, чи є заперечення, чи є інші думки? Прошу голосувати. Хто за цю пропозицію галузевої експертної ради, хто проти? Утримався. Дякую. Наступна справа 0984. Київський університет Бориса Грінченка. Втручання при аутизмі назва програми, акредитація від експертів і підняття до зразкової акредитації від галузу вищої освіти. Вибачте, від галузевої експертної ради. Я вже спішу. Я б пропонував відразу звернутися до представників закладу. Чи є представники закладу? Послухати. Давайте ми позадаємо традиційно питання, а потім обговоримо, тому що тут зміна оцінки, є у нас питання до цієї освітньої програми. Давайте, чи є представники Київського університету Бориса Грінченка, представники програми втручання при аутизмі? Представники закладу є. Пані Тетяна, будь ласка. Пані Тетяна, у вас є право голосу. Включіть, будь ласка, мікрофон. Так, добрий день, шановний голово і члени Національного агентства забезпечення якості вищої освіти. Доброго дня, пані Тетяно. Пані Тетяно, якщо можна, оскільки ми намагаємося трошки економити час, хоча хочемо вислухати кожного представника, будь ласка, ваша програма однозначно є якісною, потужною. Ми хочемо переконатися в її взірцевості. Чи могли б ви назвати зараз коротко основні взірцевості по тих критеріях, по всіх, які галузева експертна рада вас підтримала? Саме елементи взірцевості, не гарного виконання норми, а взірцевості, що вирізняє вашу програму від інших. Прошу, пані. Дуже дякую. Ви знаєте, мені передусім хотілося все-таки розказати про те, що не увійшло у відомості про самооцінювання, тому що це стосується кадрового забезпечення цієї програми. І від цього цим зумовлена і наша унікальність. От. Йдеться про те, що відкриття цієї програми знаменує новий етап у розвитку спеціальної педагогіки. Адже вперше в Україні розпочалася послідовна комплексна підготовка фахівців з професійної підтримки осіб з аутизмом. І кафедра дуже ретельно готувалася до відкриття цієї програми, долучаючи до свого складу фахівців, які є експертами з питань аутизму, лідерами, першопроходцями в цьому напрямі. Так було долучено 4 осіб, які працювали в свій час в лабораторії розвитку дітей з аутизмом Інституту спецпедагогіки. І вже 12 років тому розробили першу в Україні програму для дітей з аутизмом «Розквіт» і впроваджували курси підвищення кваліфікації
кваліфікації з питань аутизму. І до команди викладачів було залучено відомих в Україні практиків, іноземну фахівчиню, експерту з питань аутизму, викладачку університету Великобританії. Наш орієнтир на урахування успішного досвіду зарубіжних колег, сучасний тренд ринку праці дали змогу розробити структурну логічну схему освітньо-професійної програми, зміст освітніх компонентів, що відповідають міжнародним стандартам і кращим науково-доказовим практикам. І ефективність нашої програми зумовлена і навчанням, заснованим на дослідженнях, формами, методами проблемно-пошукового, практико-орієнтованого навчання. В освітній процес впроваджено інноваційну схему аудиторія, центри компетентності, бази практик. І набуття практичних умінь відбувається в центрі компетентності «Аутизм Академія», який було оснащено за нашим дизайном з орієнтиром на міжнародні вимоги за фінансової підтримки громадського бюджету міста Києва. І у цьому центрі здобувачі володівають методами з науково доведеною ефективністю, унікальними авторськими методиками, програмами. Одна з них – програма втручання «Синергія». Отримала високе міжнародне визнання. Мене, як її автора, тричі запрошували в Ізраїль проводити навчання з неї. У центрі аутизм академії здійснюється також відпрацювання алгоритму проведення діагностики дітей з аутизмом з використанням кращих методик, отриманих нами з міжнародними проєктами. Ми відчуваємо величезний потенціал нашої програми і, наприклад, уже з лютого 2023 року плануємо здійснювати експертну діяльність з допомоги освітянам міста Києва за підтримки постійної комісії Київської міської ради з питань охорони здоров'я, соціальної політики. Намічено, що у командній взаємодії викладачів та магістрів буде досліджено запити педагогічних колективів з питань навчання дітей з аутизмом, організовано цілеспрямовану адресну допомогу з впровадження безперешкодної якісної освіти для цих дітей. І дякую, тому... пані Тетяна. Пані Тетяна, я перепрошую вас, переб'ю, розумію, у вас є бажання розповісти. Ви так якимсь гарним, широким, як то кажуть, таким штрихом по кожному критерію згадали дещо. Колеги, я думаю, у нас є запитання, хто б хотів задати запитання по суті програми, будь ласка. Колеги, у мене, наприклад, запитання, яке пов'язано, власне, із тим, із змістом вашої програми, саме з вибірковими дисциплінами, оскільки галузева експертна рада піднімає вам за другим критерієм оцінку і вказує на те, що власне, якраз при формуванні переліку вибіркових дисциплін вами було враховано пропозиції за цікавих сторін і міжнародний досвід. Так, абсолютно. Чи це при вибіркових дисциплінах, чи, можливо, і при нормативних дисциплінах було враховано? Чому звернули увагу саме на вибіркові дисципліни? Я дуже дякую. Мені здається, що тут експертна експерти орієнтувалися на те, що казали здобувачі. Можливо, вони були в чомусь не дуже впевнені. От, але насправді потім здобувачі нам казали, що вони дуже старалися як раз правильно розказати, як ми представляли вибіркові дисципліни, як ми їм розповідали, що у них є абсолютний вибір і щодо такої неймовірної підбірки вибіркових дисциплін, які є найбільш бажаними для практики, це методи з науково доведеною ефективністю, це мало відомо в Україні такі підходи, і ми їм чудово володіли. Також другий вибірковий блок – раннє втручання при аутизмі, а також, звичайно, у них є, як і у всіх здобувачів університету Грінченка, можливість обирати вибіркові дисципліни за каталогом вибіркових дисциплін. Просто за нашим досвідом. І ми знаємо… Дякую, пані Тетяна. Колеги, чи є ще запитання? Колеги, є пропозиція від галузевої експертної ради, ну і нібито заклад дуже впевнено описав основні, ну звичайно основні, ми мали можливість, і ми довго дискутували з вами вчора і в п'ятницю з цієї програми, ви задали її, чи є заперечення якісь проти пропозиції галузевої експертної ради в кучі членів агентства? Андрій Петрович, тут питання, скажімо, пропозиція є така до галузевої експертної ради, тому що було би дуже добре за тими критеріями, за якими галузева експертна рада піднімає оцінку з B до A, власне, виписати і не просто обґрунтувати відповідність критерію, а власне виписати, напевно, і унікальність цієї. Більш швидко прописувати унікальність. Так. Те ж саме стосується критерію 6-7-8, де галузева експертна рада погоджується з висновком експертів, але, на жаль, не надає жодного аргумента на зразковість, на унікальність цієї програми. Тому
хотілося б висловити. Вони дублюють експертну групу, є тут такий момент, але тут принаймні експертна група прописувала унікальності, галузева експертна рада їх повторила. Колеги, я ставлю на голосування надання зразкової акредитації за пропозицією галузевої експертної ради цій освітній програмі. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Один конфлікт інтересів, будь ласка. Дякую, колеги. Вітаємо університет Грінченка з зразковою акредитацією по цій освітній програмі. Колеги, я, підтримуючи Наталію Миколаївну, хотів би звернутися до всіх, хто нас чує. Я знаю, що нас слухають і експерти, і члени галузевої експертної ради. Шановні колеги, зразкова акредитація – це, я б назвав, унікальний випадок. І коли Національне агентство 4 роки тому проєктувало систему акредитації в Україні, ми розглядали і неодноразово, і в листах роз'яснення, і в методичних рекомендаціях пояснювали і експертам, і галузевим експертним радам, що це дійсно унікальний випадок. Це один з таких випадків, коли в межах коректної педагогіки зменшена зроблена вузька специфічна програма, яка заслуговує особливої уваги. Ми будемо бачити сьогодні інші приклади, коли програми гарні, якісні, але без опису, без унікальності, без вузькості погляду, так само будуть оцінені на зразкову. Ми будемо про них дискутувати. Ще раз хочеться наголосити, що зразковість – це щось унікальне в галузі. Це не просто виконання критеріїв, це не просто якісна відповідна робота. Тут немає кореляції між нашими маркерами A, B, E, між студентськими оцінками відмінно, добре, задовільно. Ні, колеги, A – це не відмінно, це лише маркер при оцінюванні. В даному випадку зразкова акредитація – це щось унікальне, і ми б хотіли ще раз на цьому наголосити. Дякую, колеги, рухаємося далі. Вітаємо університет Грінченка. Наступна справа – друга галузь – культура і мистецтво. Київський національний університет Тараса Шевченко, музеєзнавство, акредитація, умовна акредитація від галузевої експертної ради. Колеги, я з вашого дозволу доповім по цій справі, ми її з вами дискутували також, щоб трошки скоротити нашу дискусію. Шановні колеги, є висновок галузевої експертної ради, який вказує на зміщення акцента від цієї освітньої програми від музеєзнавства до історії. Разом з тим, внаслідок аналізу, який ми робили на погоджувальних експертних радах, у справі міститься досить розлога відповідь університету, який спростовує і, на наш погляд, достатньо переконливо спростовує це твердження галузевої експертної ради. Оскільки галузева експертна рада не відобразила в своєму висновку, що твердження університету є неправдивими, недоречними, є пропозиція повернути цю справу на галузеву експертну раду для уважного вивчення відповіді і відображення або в звіті галузевої експертної ради, або перегляд оцінки, якщо воно не було вчасно вивчено галузевою експертною радою. Тобто ми бачимо дисонанс між відповіддю закладу вищої освіти і кінцевим рішенням галузевої експертної ради. Є пропозиція повернути для ретельного вивчення саме цього матеріалу галузевою експертною радою. Чи є заперечення? Хто за це рішення? Дякую, колеги. Хто проти, хто утримався? Одноголосно. Третя галузь – гуманітарні науки. Київський національний університет будівництва і архітектури, програма «Історія та археологія», доктор філософії, акредитація. Чернівецький національний університет Юрія Федьковича, рівень магістр філософія, акредитація. Київський національний лінгвістичний університет, магістр сучасні філологічні студії, німецька і друга іноземна мова. Акредитація. Чернівецький національний університет Юрія Федьковича, магістр, акредитація, програма «Українська мова та література». Київський національний лінгвістичний університет, рівень магістр, сучасні філологічні студії, англійська і друга іноземна мова, лінгвістика та перекладознавство. Акредитація. Київський національний лінгвістичний університет, філологія, сучасні лінгвістичні перекладознавчі студії та міжкультурна комунікація. Акредитація. Київський національний лінгвістичний університет, філологія, сучасні лінгвістичні та перекладознавчі студії, міжкультурна комунікація. Акредитація. Київський національний лінгвістичний університет, східна філологія, китайська мова, література і переклад. Акредитація. Київський національний лінгвістичний університет, магістр, східна філологія, перська мова і література, переклад. Акредитація. Так, Київський національний лінгвістичний університет, магістр, східна філологія, турецька мова і література, акредитація. Колеги, хто за те, щоб підтримати пропозицію експертів галузевої експертної ради? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти?
Утримався. Дякую, колеги. Але у нас в цій групі справ є справи, які потребують нашого детального розгляду, а саме це справа Полтавського державного аграрного університету. Яка не потребує там? Не потребує, да? Не потребує. Ми зняли під час погоджувальної ради, я перепрошую, колеги. Полтавський державний аграрний університет, є пропозиція акредитація, германські мови, магістр. Хто за цю пропозицію, колеги? Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Дякую, колеги. Для всіх учасників процесу скажу, що сьогодні відбувається фінальне голосування. Це не значить, що зараз тут за 3 секунди члени Національного агентства приймають фінальне рішення. За кожним із цих голосувань триває декількотижнева робота після експертів, голосово-експертних рад, членів Національного агентства, працівників секретаріату, які аналізують висновки і дискутують між собою. Тому я хочу, щоб ви розуміли, що це, що сьогодні фіналізація довготривалої роботи над кожною справою. Наступна галузь, колеги, соціальна та поведінкові науки. Справа державного навчального установи Академія фінансового управління. Доктор філософії, акредитація. Економіка. Кам'янець-Подільський національний університет Івана Огієнка, магістр економіка підприємств акредитація. Донецький національний університет економіки та торгівлі імені Михайла Туган-Барановського, магістр економіка трансформації, акредитація. Київський національний університет Тараса Шевченко, економіка бізнесу, акредитація. Київський національний університет Тараса Шевченко, магістр економіка бізнесу, акредитація. Київський національний університет Тараса Шевченка, економічна аналітика та статистика, акредитація. Ніжинський державний університет імені Гоголя, політологія, гендерні студії, акредитація. Львівський національний університет Івана Франка, політологія, магістр, акредитація. Університет Григорія Сковороди в Прияславі, магістр практична психологія, акредитація. Поліський національний університет, магістр практична психологія, акредитація. Державний торгово-економічний університет, бакалавр, практична психологія, акредитація. Хмельницький національний університет, магістр психологія, акредитація. Національний авіаційний університет, магістр психологія екстремальних ситуацій і кризових ситуацій, акредитація. Волинський національний університет Лесі Українки, магістр клінічна психологія, акредитація. Київський національний економічний університет імені Вадима Гетьмана, соціологія економіки та підприємництва, акредитація, рівень магістр. Київський національний університет імені Тараса Шевченка, соціальні технології, акредитація. Київський національний університет імені Тараса Шевченка, бакалавр, соціологія, акредитація. Державний вищий навчальний заклад Ужгородський національний університет, магістр соціології, акредитація. Колеги, хто за те, щоб підтримати пропозиції експертів та голосових експертних рад та акредитувати ці освітні програми? Прошу голосувати. Хто за? Один конфлікт інтересів. Хто проти, колеги? Утримався. Дуже дякую всім за підтримку цих освітніх програм. Але в цій галузі ми маємо багато справ, які потребують нашої дискусії і обговорення із представниками закладів вищої освіти, а можливо, і членами галузевих експертних рад. Перша із таких справ – це справа 0926, Київський національний університет Тараса Шевченка, економіка, бакалавр, економічна та економічна політика, акредитація з визначенням зразкова. Я, колеги, ми вступимо. Наталя Володимирівна, спочатку вам слово чи закладу? Заклади. Будь ласка, колеги, чи є представник закладу вищої освіти, оскільки в нас йде пропозиція про зразкову акредитацію цієї освітньої програми? Чи є заклад вищої освіти, а саме представники економіка та економічна політика освітньої програми, бакалаврський рівень? Прохання конкретно 5 зразкових практик, 5 критеріях. Так. Представники закладу, підніміть, будь ласка, руку. Чи є представники закладу Київського національного університету імені Тараса Шевченка, економіка та економічна політика? Нема. Колеги, давай... Хвилинку є. Так. Так, є представника. Представників є можливість говорити. Прошу представників...
Київського національного університету Тараса Шевченка, представників програми «Економіка та економічна політика». Шановні колеги, експерти та голова експертної ради вважає, що ваша програма відповідає рівню зразкового, тобто є найкращою в країні. І хотілося б почути від вас конкретно, в чому полягають зразкові практики по п'яти критеріях, які визначені вашою освітньою програмою як зразкові. У вас навіть більше, ніж 5 визначені. Але по 5, але чітко. Там критерій 1, у нас отакий зразкова практика. Критерій 2, така зразкова практика. Критерій 6, така зразкова практика, що вирізняє ваш університет. Прошу. Пані Олено, будь ласка. Добрий день, я гарант даної освітньої програми. Я просто не бачу, щоб у нас був представник університету. Чи можу я відповідати? Ви гарант програми, то звичайно, нам і потрібен, перш за все, гарант. Да, дуже дякую. Ну і перш за все, я хотіла подякувати і Національному агентству, і галузевій експертній раді, і нашим експертам. Стосовно того, чому наша освітня програма визнана із зразковою. Перш за все, треба сказати, що вона, дана освітня програма є таким зачинателем у підготовці студентів в галузі, трохи вибачте, хвилююсь, в галузі підготовки економічної політики. Тобто, як правило, ми вийшли за межі просто підготовки студентів з економіки, і у нас акцент саме на економічній політиці. Ну, відповідно, ми врахували міжнародний досвід при підготовці даної освітньої програми. Далі у нас оновлення змісту наших освітніх компонентів відбувається на основі міжнародних стажувань і міжнародної мобільності. Це стосується як викладацького складу, так і студентів. Відбувається інтернаціоналізація змісту освітньої програми, тобто, знову ж таки, що у нас дуже широко наші викладачі, наші студенти користуються міжнародним досвідом, їздять на стажування, беруть участь у різних видах активності, мається на увазі. Пані Оксана, я перепрошую, що вас перебуває. Якщо б ви могли трошки точніше, тому що, ну, повірте, що багато здобувачів українських освіти і викладачів їздять на міжнародні стажування. Це не є взірцевим прикладом, це є гарний, потужний приклад, але точно не взірцевий. Можливо, там ви можете назвати якісь деталі цих стажувань або наслідки цих стажувань, конкретні приклади, щоб ми зрозуміли, в чому взірцевість. Те, що ви кажете, дуже потужна практика, але точно не взірцева. Можу, да. Якщо конкретно, ну я вже сказала, що відбувається оновлення змісту освітніх компонент на основі врахування того досвіду, яку набувають викладачі в різних закладах освіти. Зокрема, професор кафедри Гайда Тетяна Вікторовна проходила стажування в університеті Менделя Брно, Чехія. Тобто вона застосовує оці позитивні практики при викладанні своїх курсів. Це історія економічних учень і економічної думки. Красота Олена Вадимівна, стажування Єзуїтський університет Ігнатіумів Краків, Польща. Використовую при викладанні дисциплін макроекономічного спрямування, макроекономіка, макроекономічна політика, макроекономіка, макроекономічна політика 2. Ражевська Надія Іванівна, Маслова Анатолій Олександрович, Краківський економічний університет. Оксана, дякую. Це, пані Оксана, я перепрошую, я буду вам, можливо, давати наводящі питання, так, щоб ми трошки скоротили час. Так, добре. Зараз ви абсолютно правильно кажете, в межах критерія викладання навчальних дисциплін тут можна говорити про це. У вас визначена зразкова перший критерій, тобто планування освітньої програми, в чому полягає зразковість. Прозорість освітньої програми, в чому полягає прозорість, що унікального у вас в прозорості. Давайте по критерію. Давайте почнемо з першого. Так, планування освітньої програми, в чому зразковість? В чому зразковість планування цієї програми? Чим воно відрізняється від цього іншого? Дякую. Значить, стосовно того, при плануванні даної освітньої програми ми виходили з того, що необхідно вийти за межі підготовки студентів з економіки. Тобто у нас студенти готуються в галузі економіки та економічної політики, тобто реалізації економічної політики. І я тут ще додам, що у нас величезний акцент для підготовки студентів в галузі інтелектуальної власності. Тобто у нас підготовка в нашій країні з економічної політики студентів бакалаврського напрямку не відбувалася до того, як ми розробили дану освітню програму. Це перше. Ну, я вже сказала, що ми теж враховували міжнародні практики, тобто у нас там перелік університетів закордонних, де ми взяли позитивний досвід. Стосовно наступного.
Це у нас критерій четвертий – навчання і викладання. Ну, я ще не сказала, що це стосується… Ви тут переконали нас. По четвертому ви нас переконали, сумнівів жодних немає. Так, дякую, дякую. Я просто по порядку те, що я сказала. Далі у нас п'ятий критерій – це людські ресурси. Ну, тут слід сказати, що у нас наш університет, він, можливо, є унікальним, тому що у нас дуже потужний кадровий склад. Я не буду зараз перелічувати, у нас є там перелік, скільки у нас є докторів наук, професорів і так далі. У нас є започатковано дві відомі в Україні за її межами наукові школи, тобто це теоретико-метологічні проблеми розвитку історико-економічних вчень. І основоположником даної школи є Базилєвич Віктор Дмитрович, відомий економіст, я не буду навіть тут говорити, ми всі знаємо. І також наукова школа розвиток трансформації економічних систем під керівництвом, яку започаткував академік Чохно. Ну, на жаль, вже покинув. І ми в межах нашої освітньої програми, і кафедри, яка забезпечує дану освітню програму, ми реалізуємо її зміст також в межах розвитку оцих шкіл. Крім того, зірцевою політикою можна вважати щодо залучення висококваліфікованих науково-педагогічних працівників, які мають достатньо високі досягнення в професійній сфері, і які постійно удосконалюють свою викладацьку майстерність. Зокрема, ми також залучаємо на постійній основі представників роботодавців. Дуже тісно співпрацюємо з Національним банком України. У нас є конкретні результати цієї співпраці. І, зокрема, вже в цьому році, тобто те, що навіть не увійшло в результати акредитаційної справи. Пані, я перепрошую, що вас зупиняю. Просто ще попереду у нас приблизно 120 справ. Якщо можна, наступні критерії, будьте ласкаві. Бо... Та, наступний критерій – це освітнє середовище і матеріальні ресурси. Тобто тут вважається взірцевим таким підходом до достатньо потужної матеріально-технічної бази, навчально-методичного, інформаційного забезпечення і супроводу студентів. На нашому факультеті створені коворкінг, простори, креативні центри, це, зокрема, Genesis, аудиторія, фінансова лабораторія Bloomberg і Дія бізнес-центр, куди запрошуються дуже багато представників, не тільки науковців, а й з професійної сфери. І навіть зараз період війни, і період ковіду, у нас там завжди відбуваються різноманітні процеси, різноманітні активності. І нарешті критерій 9 – це прозорість та публічність. Тут взірцевою визнана практика такого багатогранного забезпечення публічності, прозорості інформації стосовно по даній освітній програмі. І все, ну, я би сказала так, всі кроки, всі заходи відображені на сайті кафедри, тобто там є переваги освітньої програми, що означає дана освітня програма, є відеозвернення здобувачів освітньої програми, випускників освітньої програми, опитування стейк холдерів, умови вступу, ну, тобто всі компоненти, які цікавлять або студентів, або потенційних студентів, тобто абітурієнтів, на сайті відображено. Дякую, пані Оксана. Ой, я перепрошую, пані Олено, я вибачте, я до вас звертаюся, Оксана, пані Олено, я перепрошую. Дякую вам велике. Ну, остання теза, як на мене, це нормальна, гарна робота кожного університету має бути така, тут я, мені так здається. Колеги, будь ласка, давайте обговоримо цю ситуацію. Дякую, пані Олені, за представлення вашої освітньої програми. Колеги, які є думки? У нас багато членів агентства першої, другої чи третьої освітою є близькі до економіки. Будь ласка. Наталя Вадимівна, прошу вас. Так, колеги, ну, я дуже уважно вивчала цю справу і всі інші справи. Багато з колегами, хто в цій галузі, на всіх радах, на погоджувальних радах говорили. Ну, от, знаєте, от зараз і Гран повторила теж, в принципі, написано в звіті експертної групи і в висновках галузево-експертної ради. Ну, звичайно, ми говоримо про дуже хорошу програму. Ніхто із економістів не сумнівається, і нас не треба переконувати, там, наприклад, по людських ресурсах або по матеріально-технічних умовах. І, наприклад, той же центр «Дія бізнес», тоді дійсно саме для цієї конкретної програми є такою хорошою зразковою практикою, але от чесно кажучи, мене не переконали ані дев'ятий критерій, я не знаю, як от зараз після того, що ще Гарант казала,
а не причому це от я намагалася знайти це і в роботі експертної групи, галузево експертної ради. Ну тобто, дев'ятий критерій виконується на дуже хорошому рівні, на стабільному рівні. В багатьох закладах є значно інновативніші практики, що стосовно до дев'ятого критерію, і інших свідчень нема. Так само не зовсім переконливо, тобто, звичайно, з усією повагою і, звичайно, визнаючи здобутки в інтернаціоналізації, міжнародній практиці, але знов таки це нормально, це те, що має відбуватися на кожній освітній програмі, і тут знов таки якихось інноваційних підходів або таких унікальних підходів до інтернаціоналізації, ну принаймні в документах і в тому, що говорила Гарант, немає. Я не знаю, можливо, колеги ще висловляться. Причому хочу звернути увагу на те, що не переконливо звучить ані звіт експертної групи, ані галузевої експертної ради. Тому дуже, ну, принаймні, де зразковості, ну, аргументів замало. Дякую, Наталя Вадимівна. Колеги, ще хто хотів виступити? Просто, колеги, ужитково за дев'ятим критерієм. Да, уявили собі, що я мама абітурієнта. Я була тільки що в режимі живого часу кафедра економіки, освітня програма економіки. Економічний факультет, жодного активного лінку. Як зайти на цю кафедру, де, за словами Гарантки, все є? Я не розумію, ну, я от подивилася на перелік освітніх програм, сказала, ну, дякую за інформацію, до побачення. Ігор Богданович, будь ласка, вам слово. Дякую, Андрій Петрович. Я перепрошую, буду говорити без камери, бо сьогодні дійсно має великі проблеми з інтернетом. Сподіваюся, що мене чути. Вас чути, Ігор Богданович, дякую, що ви з нами. Прошу, дякую. Вам слово. Дякую. Ну, я повністю підтримую Наталю Вадимівну. Це є дуже потужна і гарна програма. Стосовно опису зразкових практик, то тут є проблеми. Я тут погоджуюсь з колегами стосовно дев'ятого критерію і так само маю питання стосовно першого критерію. Там просто написано, і тут в мене є питання не до гаранта програми і не до програми, а саме до експертної групи і до галузевої експертної ради. Як написано? Відповідність всім критеріям. Так, відповідність всім критеріям – це є хороша, потужна акредитація, але не зразкова акредитація. Тому я підтримую колег і стосовно, що тут є запитання. Дякую. Дякую, Ігор Богданович. Колеги, підсумовуючи нашу коротку дискусію і дуже дякуючи пані Олені за презентацію своєї освітньої програми, ми бачимо сильну потужну освітню програму, але ще раз, скажімо так, недосконалість висновку галузевої експертної ради і експертної групи. Ми не переконані саме у цій межі якісно і надякісно, да? Тобто зразковість – це надякість, це не просто якісно, це щось унікальне. Тому є пропозиція для того, щоб не образити колектив цієї освітньої програми, вони можуть заслуговувати на цю зразкову акредитацію, є пропозиція повернути цю справу на доопрацювання галузевій експертній раді, для того, щоб вони змогли ретельно прописати зразкові практики. І це потрібно не для нас, не для переконання, перш за все, а для всіх учасників освітнього процесу, тому що ми закликаємо всіх учасників звертати увагу на ті програми, які отримують зразковість, дивитися на ті унікальні практики, залучати ці унікальні практики, впроваджувати їх елементи по можливості в свої освітні програми. Якщо зразкова практика не описана, не акцентована, то як же ж інші колеги скористаються цією можливістю для обміну досвідом. Тому є пропозиція справу 0926 Київського національного університету Тараса Шевченка повернути на галузеву експертну раду для кращого обґрунтування позиції галузевої експертної ради. А дозвольте, будь ласка, я скажу, бо було трошечки неправильно сказано. Пані Олена сказала, що на кафедру економіку підприємства, подивилася, немає лінків. У нас інша кафедра. Кафедра економічної теорії, макро- і мікроекономіки, і там всі лінки активні. Це інша освітня програма, інша кафедра, вибачте, будь ласка. Да, це не змінює суть по іншому питанню, пані Олена. Колеги, хто за пропозицію, яку я щойно озвучив, повернути на галузеву експертну раду для кращого визначення критерійності цієї освітньої програми? Дякую, будь ласка. Хто проти? Хто утримався? Дякую, колеги, давайте рухатися далі. У нас далі поспіль буде ще 4 програми цього ж університету за цим же ж напрямком. Київський національний університет Тараса Шевченка, економіка, мова навчання англійська, акредитація визначена як зразкова. Англійсько-українська, подвійна. Дякую, Наталя Вадимівна, за те, що мене поправили. Будь ласка, чи є представники цієї освітньої програми 0927, її номер реєстраційний? Є пані Олена.
Пані Олена, раді вас бачити на нашому засіданні. Будь ласка, у нас до вас те саме питання, якщо ви чуєте чули нашу дискусію з вашою колегою, чи що б ви могли сказати про цю освітню програму? Саме нас цікавить питання зразковості. Ми визнаємо, я зразу скажу дещо забігаючи наперед, бо ми, звичайно, мали дискусії по цій програмі. Ми визнаємо її потужність, її неймовірний рівень, але ми не переконані у обґрунтуванні зразковості цієї освітньої програми. Не всієї в цілому, а певних критеріїв, що вливається в комплексну оцінку, що деякі критерії є зразковими. Тому допоможіть нам, будь ласка, розібратися, чи можна по тих критеріях, які ви оцінені як зразкові, сказати, от в цьому критерії ми унікальні тим-то, в цьому тим-то, в цьому тим-то. От таким шляхом. Будьте ласкаві. Дякую вам. Доброго дня, шановні колеги. Олена Бажинова, гарант освітньої програми «Економіка, мова, навчання, англійсько-українська, економікс». Щодо критеріїв, за якими була оцінка A, тобто за якими визнавалася взірцевість. Перший критерій – це проєктування та цілі освітньої програми. Ну, по-перше, тут хочу сказати, що взірцевою практикою є англомовна підготовка здобувачів з урахуванням тих підходів до опанування компетентності, які запроваджуються у провідних університетах світу по відповідній спеціальності. Зокрема, при розробці освітньої програми знайшли відображення практики підготовки здобувачів вищої освіти з економікс у таких провідних університетах світу, як Кембриджський, Гарвардський, Віденський, Болонський університети та Лондонська школа економіки та політичних наук, що дозволило сформувати унікальний комплекс обов'язкових та варіативних компонентів і таким чином забезпечити міждисциплінарність цього комплексу. Зокрема, дана мультидисциплінарність, вона забезпечується завдяки викладанню таких освітніх компонентів, як економічна історія, соціально-політичні студії, соціальна політика, історія економічної політики тощо. Крім того, я хотіла відмітити інноваційний характер освітньої програми і акцент на фундаментальній економічній та поглибленій математичній підготовці. Зокрема, здобувачам вищої освіти викладаються такі освітні компоненти, як економіка, історія економічних вчень, економічна історія. Поряд з цим дуже ґрунтовна підготовка забезпечується з математики. Пані, я перепрошую, пані Олена, ну, ми ж говоримо про унікальність. Ну, історія економічних вчень викладається в, ну, в усіх економічних спеціальностях, я не уявляю, як інакше, що ж тут унікально, пробачте. Я маю на увазі, ну, до речі, в принципі, в нас вона викладається в достатньо такому великому обсязі. Я Пані Олен, дивіться, в мене колеги просять, я озвучую голосніше ближче до мікрофона. Давайте сконцентруємося, якщо можна, на четвертому і дев'ятому критеріях. Чим унікальна ваша програма в межах четвертого критерія? Четвертий критерій – це навчання і викладання за освітньою програмою. Тут ми нічого звертаємо увагу, тому що галузева експертна рада. Ви зрозумієте, в нас зараз нема, в нас нема до вас питань, просто ми бачимо нечіткості обґрунтувань, і саме четвертий критерій галузева експертна рада вам піднімає і, ми, ну, і не обґрунтує. Тому ми хочемо усно, можливо, ви нам поясните, щоб ми переконалися у цьому. Я поясню вам, чому ми саме четвертий критерій. Ага. Добре, відповідно до четвертого критерію, я б сказала, що взірцевою є активне оновлення змісту освіти на основі стажувань викладачів, академічної мобільності, участі у різних воркшопах, що відображається у оновленні освітніх компонентів. Тут я б хотіла відзначити стажування професора Вірченка в університеті Бялостока, Польща, навчання доцента Нікіченка у за сприяння німецько-української промислової торгівельної палати, стажування Банної, доцента Банної
Пані Олена, я перепрошую, дивіться, стажування – це шостий критерій, і вони там оцінені на A, і там однозначно це все дуже помітно, і ми це оцінюємо на A. Як це вплинуло на четвертий критерій? Це не відображено в справі ні вами, ні галузевої експертної ради. І це традиційні практики. Колеги, пані Олена, якщо можна, дев'ятий критерій, да, нас цікаво. Підкажіть нам, будь ласка, щоб ми зрозуміли, що з дев'ятим критерієм такого унікального ми можемо побачити у вас, щоб ми могли переконати колег з інших програм, дивитися на вас як на взірець галузі. Дев'ятий критерій – це прозорість, я нагадаю. Прозорість та публічність цієї освітньої програми, яка вирізняється поміж інших програм. Відповідно до дев'ятого критерія, взірцевий характер, ну, я б сказала, має практика розміщення інформації відповідно до нашої освітньої програми. На сайті економічного факультету інформація розміщується. Це вимога закону, ви зобов'язані це робити. Це не, ну, це зобов'язання. Якщо у вас цього не було, ми б дали вам умовну акредитацію. Це зобов'язання, це не взірець. Ну, я розумію. Інформація тут для студентів розміщується і в тому ж числі англійською мовою. Також розміщено перевагу освітньої програми, відеозвернення здобувачів освітньої програми, серед яких є і іноземні студенти, умови вступу і багато іншої інформації. Я б сказала, що це створює сприятливі умови для підтримки довіри стейкхолдерів до освітньої програми, зокрема здобувачів освітньої програми. Дякую, пані Олена. Колеги, хто хотів би висловитися? Якщо можна, я два слова ще скажу. Колеги, ну, знову ж таки, визнаючи здобутки цієї програми, визнаючи її лідируючі позиції в галузі, в принципі, і те, що робить багато і викладачі, і кафедра, і факультет, але знов таки, ну от для за відповідно до положення про акредитацію освітніх програм, для того, щоб мати зразкову акредитацію, треба довести унікальні зразкові практики по п'яти критеріях. Ну от, на жаль, і знов таки, тут немає обґрунтування і висновку галузевої експертної ради, і гарант не довела. І я ще хочу попросити колег, от у нас ще будуть три аналогічні програми. Фактично, гаранти зачитують те, що сформулювала галузева експертна рада в своєму висновку, зачитують один в один по дев'ятому критерію. На жаль, цього нам недостатньо. Це нас не переконує. Ні галузева експертна рада не переконала. І коли ви зачитуєте от те, що написала галузева рада, це нас знов таки не переконує. Тобто, якщо у вас є що додати, ми дуже уважно вивчали і висновки експертних груп, галузевих експертних рад, але нам недостатньо було аргументів, тому ми вас питаємо і просимо пояснити, як ви розумієте унікальність, довести нам, навести приклади, навести якісь практики. От, на жаль, знов-таки мене не переконали, і я знов-таки, якщо колеги скажуть, я бачу, пан Артем Артюхов ще підняв руку, але моя пропозиція повернути галузеві експертній раді на доопрацювання. Пане Артеме, прошу вам слово. Шановні колеги, ну, завжди наша практика вислухати гаранта і почути глибину інноваційності. В даному випадку гарант навів сильні сторони, сильні ознаки гарних освітніх програм. Однак ми маємо не забувати, що формування оцінки загальної зірцевості – це формування за певною сумою критеріїв. Не завжди всі 9 або 10 критеріїв мають бути взірцевими. Я до чого хочу сказати? Прозорість, критерій прозорість. Ну, давайте говорити відверто. Якщо, наприклад, ви йдете по вулиці, наводите телефон на якусь картинку, і там оживає завідувач кафедри, який говорить вам, приходь до мене на освітню програму, це, можливо, ознака взірцевості. А якщо ми говоримо про те, що все розміщено на сайті, то, в принципі, ознак зірцевості за цим критерієм знайти достатньо важко. Тому у мене є сумніви взагалі, що за дев'ятим критерієм, окрім якихось особливих умов, ознаки зірцевості можна знайти, як сказав Андрій Петрович, це абсолютно практичний закон. Що стосується всіх інших критеріїв, які були, власне, оцінені на А, то дійсно потребує додаткового
рішення мотивованого. Тому я і ще до виступу Наталії Вадимівни була думка щодо повернення справи на галузеву експертну раду, щоб з нею ще можна було раз попрацювати. І я підтримую цю пропозицію Наталії Вадимівни. Дякую. Дякую, Артем Євгенович. Пане Олександре, Олександр Володимирович Дукопольський, прошу вас. Так, я теж маю враження. Дійсно, треба сказати, що обидві програми, і там ще одна буде третя, які стали зразковими, це пастка саме експертної групи, і нам треба дійсно... Чути мене? Так, вас чудово чути. І це дійсно пастка експертної групи, яка написала дуже непрофесійний, я би сказав, звіт, тому що там перемішані зразкові практики з звичайними практиками, і за них ставляться A, і там дійсно потім галузева рада, вона не виокремила ті. Тому тут не вина закладу, це вина дійсно початок з експертної групи, і тому треба нам ті дві справи, які ми зараз обговорюємо, дійсно вернути для уточнення цих зразкових практик, які дійсно там окремі з них є. Дякую, Олександр Олегович. Колеги, підсумовуючи нашу дискусію, перш за все, хотів подякувати пані Олені, гаранту освітньої програми. Очевидно, програма сильна. І мені б хотілося зазначити, що хотілося б, щоб вся акредитація в Україні проходила в такій дискусії, коли ми визначаємо, чи програма сильна, чи вона надсильна. Оце буде тоді якість української освіти, коли ми будемо визначатися в цих двох критеріях – між сильною і надсильною програмою, а не просто, чи вона взагалі виконує програмні результати навчання. Тому хотілося б подякувати усьому команді економічного факультету університету Шевченка. 5 програм, які, очевидно, є сильні, дуже сильно і дуже потужні. Я сподіваюся, що після вдосконалення висновків галузевої експертної ради, що ми зможемо переконати всіх, не тільки себе, а й всю українську освітянську спільноту, що вони заслуговують саме взірцевого статусу. Є пропозиція від членів Національного агентства так само повернути цю справу на доопрацювання галузевою експертною радою для того, щоб визначити, чітко прописати і означити саме взірцеві практики в межах критеріїв, яких вони прописані. Тому що, ви бачите, тут трошки йде гра, коли позиція одного критерія перебралась в інший, і не чітко зрозуміло. Хто за цю пропозицію? Прошу голосувати. Хто проти, хто утримався. Я б хотів би вибачитися перед університетом Тараса Шевченка за те, що змушено затягується розгляд ваших справ. Тут нема вини університету, університет представив свої програми. Хочете звернути до представників експертної групи галузевої експертної ради 5. Я пропоную, що ми після засідання звернемося до них в письмовому, будь ретельнішими у описуванні і роботі над справами, особливо у формулюванні своїх висновків для того, щоб від цього не страждав університет. Наше завдання допомагати університетам, а не приносять їм страждання. Тому, будь ласка, члени галузевої експертної ради, просимо вас консультуватися один з одним і писати висновки більш якісно і чітко. Дякую, колеги. Наступна справа знов Київський університет Тараса Шевченка, той самий напрямок, але тут ситуація інша. Тут експертна група ставить акредитацію, галузева експертна рада піднімає до зразкової акредитації. І я, забігаючи наперед, відразу скажу, що ми маємо ту ж саму проблему. Невиписаність підстав, чому галузева експертна рада піднімає оцінку. І мені знову прикро, тому давайте послухаємо представника закладу вищої освіти, і зразу я, можливо, скорочу ситуацію. Якщо представник каже, що він так само бачить нечіткість в прописаній частині, то, можливо, ми відразу перейдемо до погодження, повертати ці справи, їх ще в нас 3, з подібним зауваженням, для того, щоб галузева експертна рада прописала зразкові елементи цих програм, і ми таки їм дали зразкову акредитацію. Будь ласка, чи Володимир Костянович, ви хотіли зробити пропозицію? Так, у мене є інша пропозиція. Враховуючи оцей досвід, який вже ми зараз набули з вами, і те, що ми ці програми вже розглядали, дискутували з цього приводу, надавати слово нашим представникам і зразу підемо. Не давати слово. Так. Давати нашим представникам агентства, які це питання розглядали. Ми зобов'язані дати представникам закладів, бо вони образяться. Це їхнє право. Якщо ми представники закладу зараз скажуть, що вони бачать, що дійсно нечіткість прописана, то ми скоротимо час. Але ми не можемо уникнути необхідності дискусії, можливості дискусії в цьому. Цьому ми відрізняємося від попередніх процедур, що це дискусія. І пам'ятаєте, колеги, неодноразово, коли в нас погоджувальна рада виносила рішення про зразкову виступ гаранта
не переконував це, і навпаки, коли ми сумнівались, грант 100% давав, наводив такі зразкові практики, які лягали в наш висновок і давали цю зразкову, тому неодноразово в цьому залі змінювалася оцінка в ту чи іншу сторону. Справа 0928, економіка бізнесу. Чи є представник закладу вищої освіти? Будь ласка. Є. Леся Чубук. Пані Леся, доброго дня, чи чуєте ви нас? Я немає, рукою відізвала. Відізвала, пані Леся. Колеги, чи є представник програми «Економіка бізнесу» університет Шевченка, рівень бакалавра? Мабуть, немає. Є знову, пані. Так. Леся Чубук, у вас є право голосу. Пані Леся, доброго здоров'я вам. Доброго дня. Забігаючи наперед, я хочу сказати десь таке консолідоване рішення, яке родилось в залі, оскільки в нас є дещо типова ситуація, коли галузево-експертна рада ставить високу оцінку вашій програмі, яка очевидно є сильною, потужною і має низку взірцевих практик. У нас є сумніви у тих пунктах, де галузево-експертна рада підняла оцінку вашій освітній програмі. Ми не маємо жодних претензій ні в якому разі до вас, але хочемо, щоб вся освітянська спільнота була переконана в зірцевості. Тому у нас, якщо ви можете нас переконати додатково саме по змінених оцінках, прошу вам слово. Якщо зараз у вас нема таких аргументів, то у нас є поки робоча пропозиція ще раз повернути робочу вашу справу на експертну раду, щоб вони більш ретельно обґрунтували вам зірцевість. Прошу вам слово, любий вам зручний варіант розвитку подій. Дякую. Я все-таки спробую навести кілька аргументів тезово. Будь ласка. Так, шановний голово, шановні члени Нацагентства, Чубук Леся Петрівна, гарант освітньої програми «Економіка бізнесу». Значить, щодо тих критеріїв, які оцінки, за якими зазнали зміни після розгляду членами галузевої експертної ради. Дуже коротко хочу сказати, що щодо критерію 1 – дійсно, ми маємо взірцеві практики функціонування і навіть якісь елементи інноваційності. Діяльність кафедри пов'язана з формуванням кола партнерів, роботодавців як основних стейкхолдерів, є системною і спирається на ряд принципів. У нас встановлюються тривалі партнерські відносини саме з компаніями, які мають найвищі стандарти професійної діяльності економіста, є лідерами на ринку і лідерами галузей. І це дає змогу нам орієнтуватись при підготовці фахівців у тенденціях перспективного попиту на глобальному ринку, на економістів. Ми співпрацюємо з великими підприємствами, які мають, в тому числі такими, які мають іноземний капітал. Не буду зараз перераховувати відповідні назви, все це є в звітах і самооцінювання, і в звіті ЕХ. Зірцевим є свідоме прагнення кафедри врахувати широкий попит бізнесу на випускників через постійне долучення до процесів функціонування і підвищення якості ОП на постійній основі не лише підприємств, але й ряду професійних об'єднань, спілок, навіть ліг національного рівня. Мова йде про те, що тривалі... Пані Леся, можна я вас переб'ю? Дивіться, в нас, на жаль, дуже багато ще справ попереду. І ви кажете про прагнення і намагання. Це прагнуть всі. В чому унікальність? Як це відобразилось в конкретній освітній програмі? Оця співпраця широка ваша з роботодавцями. Ми не ставимо сумнів про вашу широку співпрацю. В чому унікальність цій програмі? Завдяки цій співпраці ми досягли, ми сформували такий компонент, ми сформували тето. Ну, тобто поясніть, в чому унікальність? Широка співпраця – це неймовірно потужна ознака вашого факультету в цілому. Ми це визнаємо. Чому унікальність цієї освітньої програми? Будь ласка. Із спілками укладені довгострокові договори про співпрацю. Приймають підприємства відповідні, приймають наших студентів на практику. Постійно проводяться кафедрою, групою забезпечення ОП заходи найвищого рівня, круглі столи, конференції. І таким чином долучаються до обговорення змісту освітньої програми представники спілок,
ну, наприклад, спілки підприємців малих середніх приватизованих підприємств України, Українського союзу промисловців та підприємців і інших. І є можливість впливати таким чином перманентно на якість освітньої програми. Крім того, академічне середовище, академічне співтовариство теж постійно залучене до підвищення якості освітньої програми. Надзвичайно активна проводиться діяльність кафедрою. Це щорічні міжнародні конференції, знову ж таки, круглі столи з залученням представників і роботодавців і академічного середовища. Власна наукова... Пані Лесі, перепрошую, що я вас перебиваю. Тут зрозуміло. Якщо можна, наступний критерій. Тут дев'ятий критерій. В чому унікальність вашої програми в дев'ятому? Але я дозволю себе прокоментувати. Круглі столи, практики, договори співпраці, ну, є притаманною, мабуть, переважній більшості співпраці. Рівень їх різний, це однозначно, і ніхто не сумнівається в високому вашому рівні, ну, інноваційності в співпраці з спілкою промисловців, підприємців, чи малих та середніх та приватизованих підприємств, ну, це явно не унікальна практика, повірте. Це притаманно, мабуть, переважній більшості економічних факультетів, принаймні Києва, точно. Нормальна робоча практика. Да. Дев'ятий критерій, якщо можна, будьте ласкаві. Чим ми можемо побачити унікальність, що не відображено в звіті, але щоб ви нас переконаєте, будь ласка. Пані Лесі, ви нас чуєте? Так, я чую. Я слухала також відповіді колег, гарантів інших освітніх програм економічного факультету і зауваження, які лунали з боку членів Нацагентства. Я хочу сказати, що наразі відбувається зміна сайту, і той новий сайт економічного факультету, який зараз починає працювати, він є цілком студентоорієнтованим, для нього притаманна клікабельність, представлення багатьох матеріалів не у вигляді інформаційних дописів, а вже у вигляді відеоконтенту, що дуже зручно для кінцевих користувачів. Також на багатьох інших пов'язаних сайтах, я маю на увазі, наприклад, сайт Національної бібліотеки імені Максимовича, є доступна для студентів, в доступній формі подана для студентів інформація про те, як вони можуть долучатися і до відкритих міжнародних баз даних для здійснення наукової діяльності і таке інше. Тобто в цьому напрямку забезпечення повноти публічності і прозорості наразі дуже багато зроблено. Дякую, пані Олеся. Дякую. Я так розумію, що сайт тільки запрацює, да? Бо ми поки бачимо старий сайт. Він ще не в повній мірі працює. Працює зараз паралельно із старим сайтом. Але концепт подачі матеріалу в ньому принципово змінено в напрямку до більшої клікабельності осучаснено матеріалу. Дякую, пані Олеся. Дякую. Колеги, які думки, будь ласка? Повернути на ГЕЛ. Та сама пропозиція, Володимир Костянтинович, від вас повернути на ГЕР для уточнення, тому що ми не хочемо пропустити, да, я так розумію. Принцип... Колеги, які ще думки? Підтримуємо. Ставлю на голосування. Дякую, пані Олесі, вам за виступ, за гарні практики, за гарну освітню програму. Ставлю пропозицію від членів Національного агентства про повернення цієї справи на галузеву експертну раду для уточнення і опису взірцевих практик. Чітко по критеріях. Прошу голосувати, хто за, хто проти, хто утримався. Дякую, колеги. Так, 0929, справа, Київський національний університет, економічна кібернетика, акредитація. Чи є представник цієї освітньої програми? Є. Пані Олена. Пані Олена, доброго дня. Будьте ласкаві, ви, мабуть, чули нашу дискусію з попередніми трьома справами з вашого університету. У нас ті самі питання і пропозиції. Ми не сумніваємося в потужності вашої освітньої програми, і в нас лише дискусія між взірцевістю і надвзірцевістю вашої програми. Скажіть, будь ласка, у нас є вже робоча версія повернути на галузеву експертну раду. Ми не переконані в дев'ятому критерії, ми не переконані галузевою експертною радою, не вами ні в якому разі. Першого критерію по вашій, вибачте, четвертого критерію по вашій справі, четвертого і дев'ятого. Чи хочете ви виступити, щоб переконати нас зараз? Прошу, будь ласка, вам слово. Так. Доброго дня, шановні колеги. Я Олена Ляшенко, гарант освітньої програми. Що стосується четвертого критерію,
Зірцевими практиками є, наприклад, прозоре опитування здобувачів освіти. Результати цього щорічного опитування проводить професор на своєму, професор Ставицький, і результати викладаються на персональному сайті. Далі. Здобувачі освіти активно беруть участь і отримують призові місця в всеукраїнських конкурсах наукових студентських робіт. Щорічно проходить у нас конференція «Шевченківська весна». Крім того, здобувачі освіти публікують разом з викладачами наукові статті, в тому числі в міжнародних наукових базах даних, в Scopus і в Web of Science. Залучені викладачі і студенти до виконання унікальних наукових проєктів. І крім того, за четвертим критерієм я хочу зазначити, що вдалою практикою інтернаціоналізації діяльності за освітньою програмою є участь кафедри економічної кібернетики в програмі SAP University Alliance. У нас проводяться курси для студентів, для викладачів, і це розширює академічні можливості здобувачів, забезпечує доступ до освітнього контенту та програмних засобів відповідної платформи. Також хотілося б зазначити за шостим критерієм, що всі профільні викладачі... Немає питань до шостого. Шостий ми абсолютно немає. Зрозуміло описаний. Тут немає. Дев'ятий критерій, якщо можна, декілька слів. За дев'ятим критерієм, до того, що вже було сказано колегами, я хочу лише додати, наприклад, це просто як приклад, проведення минулого року в рамках міжнародного форуму, який проходив на економічному факультеті окремої конференції, яка була присвячена саме підготовці фахівців за напрямом аналітики даних. І до цієї конференції, до широкого обговорення були залучені і роботодавці, і випускники. Пані Олена, я перепрошую, дев'ятий критерій – це про публічність і прозорість освітньої програми. Те, що ви зараз говорите, явно не стосується цього критерія. Якраз стосується, в цьому і проявляється прозорість і публічність, саме в широкому обговоренні. В широкому обговоренні можливостей покращення освітньої програми. У нас спеціально є критерії під критерії, в першому критерії, до широкого обговорення з роботодавцями, стейкхолдерами, студентами. Це окремі підкритерії, які окремо оцінюються. Ну, ми ж говоримо не по філософському розумінні поняття, а так, як визначено в системі акредитації. Це все, що ви кажете, важливо, оцінено вами в першому критерії, і за це вам вже стоїть оцінка A. Ми говоримо про дев'ятий критерій, там є конкретний набір питань. Якщо можна, в четвертому, у нас є до вас додаткові питання, в четвертому, да, ви дійсно назвали цікаві, гарні практики. Будь ласка, дев'ятий критерій, якщо б ви могли нас ще переконати. Ну, по дев'ятому, крім того, що вже було сказано, я додати більше нічого не можу. Відносно сайту інформація та ж сама. Зараз є новий сайт, який не працює повною мірою. Колеги, чи є запитання до представника закладу освіти? Прозвучали дійсно приклади гарних практик по четвертому критерію, які можуть вважатися взірцевими, і публікації. Дев'ятий критерій, як завжди, тут щось у нас немає чітких пояснень по дев'ятому критерію. Ми не можемо оцінювати майбутній сайт, який буде колись, навіть якщо він зараз в тестовому режимі, він не є. Ми говоримо про те, що було до сьогоднішнього дня, не буде в майбутньому. Колеги, чи є? Ігор Богданович, прошу вам слово. Ну, я все ж таки стосовно першого критерію маю питання, як воно прописано галузево-експертною радою. Воно прописано дуже загальними фразами, без конкретики. І тому в мене, я пропоную, щоб галузева експертна рада, якщо цей критерій дійсно є зразковим, щоб вона це краще прописала. Дякую. Дякую, Богдане. Ще колеги, руки я бачу. Артем Євгенійович, прошу вам слово. Я під час якраз піднімав руку під час виступу Андрія Петровича і говорив про процесний підхід, власне. Те, що сайт буде, це прекрасно, однак на даному етапі експерти оцінювали діючу версію сайту, і вдосконаленню, як кажуть, немає меж, і це супер, що сайт буде більш зручним і, як кажуть, френдлі до користувача, однак ми оцінюємо те, що вже було. Дякую. Дякую, пане Артеме. Олександр Володимирович, будь ласка.
Я теж хочу сказати, що додати, що дійсно тут не проблема гаранта чи кафедри, тому що це дуже потужний колектив, і там дійсно потужні студенти, які публікуються, приймають участь, кафедра постійно інтернаціоналізується. І, але тут знову ж таки проблема та, про яку ми говоримо, що там абсолютно не виписана чіткість цих зразкових практик, і факультет, і кафедри потрапили в цю пастку. Ми змушені просто вернути цю справу для того, щоб ці зразкові практики були виписані. Дякую, пане Олександре. Я вагаюсь, тому що тут гарант дійсно назвав четвертим критерієм, з дев'ятим важче. Колеги, є пропозиція, так розумію, так само, як і попередні повернуті. Я ще раз звертаюся на недосконалу роботу п'ятої галузевої експертної ради Національного агентства. Я звертаюся до колективу Національного університету Шевченка з словами вибачення, тому що це не їх провина, а недосконалість нашої роботи. Але ми, на жаль, не можемо підтримати, коли не чітко прописані критерії. Є пропозиція так само повернути цю справу до галузевої експертної ради для того, щоб прописати і при підтвердженні таки підтвердити цю зразкову акредитацію цієї освітньої програми. Хто за це рішення? Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Дякую, колеги. Дякую представнику закладу вищої освіти. Дякую вам за вашу якісну освітню програму. Рухаємося далі. Наступна освітня програма 09.30, Київський національний університет Шевченка, міжнародна економіка, зразкова акредитація, так само пропозиція, і так само забігаючи наперед, так само у нас є низка критеріїв, які не описані експертами галузевої експертної ради з зірцевими практиками. Чи є представник закладу вищої освіти? Є, пані Олена. Пані Олена, доброго дня вам. Добрий день, шановні голови, шановні члени національної ради. Забігаючи трошки, да, вас чудово чути. Забігаючи трошки наперед, я вже скажу, бо можливо ви чули нашу дискусію по попередніх чотирьох справах. Вони десь ідуть тотожно. Так. Ми відразу кажемо, що ми визнаємо потужність, надпотужність і наявність зірцевих практик у вашому університеті, в вашій освітній програмі. Зокрема, це ні в кого не викликає сумнів. У нас викликає сумнів сумарність оцінки, як така, саме як зірцевої в цілому. А саме у нас є сумніви по дев'ятому і першому критерію, і ми вже зараз маємо питання, що принаймні без підготовки, це не значить, що там немає взірцевих практик, без підготовки ваші колеги не змогли нам взяти взірцеві практики по дев'ятому критерію. Можливо, давайте з вами, якщо у вас є такі факти, назвіть, будь ласка, якщо ні, то у нас була пропозиція по вашій освітній програмі так само повертати її на доопрацювання галузевої експертної ради, тому що у вашому питанні у нас є питання до дев'ятого, четвертого, першого і шостого критерія. Будь ласка, Я все ж таки трошки спробую. Спочатку попробую по дев'ятому. Ну, у нас така трошки прикра ситуація дійсно сталася з двома сайтами. Вони обидва зараз існують, і старий, і новий. Єдине, що йде просто в пошуку, коли ви задаєте, ви отримуєте посилання зразу на новий сайт, а він, на жаль, ще не повністю перенесений, були зауваження у нас до старого сайту, і відповідно було прийнято рішення про запровадження нового сайту. Але у зв'язку з тим, що ми, ну, зокрема, наша, і от всі, які попередньо ми були колеги, ми увійшли в акредитацію у лютому місяці, а потім у зв'язку з війною це заморозилося, і було прийнято рішення не закривати старий, бо там інформаційне наповнення, але наповнювати поступово новий сайт. Вони існують паралельно, але, можливо, не все ще відображено на новому сайті. З приводу моєї саме освітньої програми, я хочу сказати, що крім загального сайту університету, загального сайту економічного факультету, де студенти, зокрема, можуть знайти окремо щось про практики, щось про робочі програми всі, у мене, ну, якби продубльовано, у мене на сторінці нашої кафедри створено, на сторінці освітньої програми «Міжнародна економіка рівня бакалаврату», створена своя сторінка, де чітко прописано цілі, структура, є навчальний план, опис освітньої програми, робочі програми окремо і так далі, і так далі. Знову ж таки, відгуки випускників цієї програми.
і доволі все інформативно і наповнено. З приводу унікальності, перший критерій. Унікальність нашої освітньої програми «Міжнародна економіка» полягає в тому, що ми готуємо фахівців, які не тільки вміють там виявляти, аналізувати тенденції міжнародного економічного середовища, а найголовніше, як нам здається, вони вміють, ми їх вчимо приймати ефективні управлінські рішення для суб'єктів як мікро, так і макро рівня міжнародної економіки. А це неможливо, як нам здається, без опанування авторських методик наших викладачів. Зокрема, професор Старостіна має авторську методику щодо дослідження міжнародних ринків, де, відповідно, студенти вчаться в реальних умовах проводити польові дослідження, збирати первинну інформацію, що сьогодні є дуже актуальним і затребуваним для роботодавців. Також використовуються авторські методики професора Каніщенка щодо застосування фільтрів при дослідженні міжнародних ринків. Я можу безліч перераховувати, у нас практично кожен викладач має ці авторські методики. Кафедра на постійній основі здійснює залучення роботодавців. Я можу сказати, що більшість викладачів нашої кафедри мають практичний досвід консультування бізнесу. Професор Длігач є власником, головою консалтингової компанії Advantor Group. І тут такий досвід, що він є викладачем, постійно передає свій передовий досвід, бере на практику студентів. Уже є багато випускників наших, які пройшли у нього практику, попрацювали, потім засновують власні бізнеси і знову ж таки приходять до нас як роботодавці і далі беруть наших студентів. Є приклад, коли ми направили на практику, маючи співробітництво з Міністерством економіки, студентку Ліщук, вона теж там пройшла успішну практику, потім працювала в Міністерстві економіки, зараз вона очолює відділ в Національній енергетичній компанії і знову ж таки приходить до нас, ми постійно з нею в контакті, як роботодавець бере на практику, бере участь в круглих столах, конференціях, форумах і так далі. Пані Олена, я перепрошую, що я зупиню. Чи є запитання до пані Олени по конкретних критеріях, Давайте, будь ласка, так. Будь ласка, Артем Євгенійович, будь ласка, вам слово. Шановні колеги, при розгляді цього пакету справ ми дуже зациклились на сайті університету і все пляшемо від нього і говоримо про те, що він є, він гарний, однак є стара версія. Да? Ми говоримо лише про один критерій і зниження оцінки за цим критерієм, які, власне, можна застосувати до усіх освітніх програм, я думаю, не критично може вплинути на рівень її інноваційності або, якщо можна сказати, потужності. Справа в іншому, в обґрунтуванні інших критеріїв від галузевих експертних рад. Тому я думаю, що зупинятися більше на сайті не потрібно, тим більш на момент акредитації, власне, сайт функціонував в тому вигляді, в якому він функціонував, тому вважаємо, що так і має бути. Моя пропозиція все-таки більш глибоко, як і в минулих справах, більш глибоко отримати обґрунтування по зірцевості критеріїв від галузевої експертної ради. Дякую. Які є ще пропозиції? Чи є ще час рукам? Пані Олено, дякую вам величезне. Колеги, у нас була довга дискусія. Ми переконалися, що дійсно кожна з цих програм, навіть в тих критеріях, які не описані галузевою експертною радою, як зірцеві, має зірцеві елементи. Але для того, щоб це була однорідна і зрозуміла не тільки для учасників сьогоднішньої дискусії, а для всієї освітянської спільноти ситуація, як і попередні справи, є пропозиція повернути цю справу на галузеву експертну раду для більш чіткого і зрозумілого для всіх опису зірцевості цієї освітньої програми. Хто за те, щоб повернути на доопрацювання цю справу? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, шановні колеги. Ми дуже дякуємо всім, хто долучився за дискусію. Дійсно, за гарні освітні програми. Сподіваємося, що після допрацювання ви отримуєте свої високі оцінки і ваші випускники далі будуть
прикладом взірцевості ваших освітніх програм. Шановні колеги, ще одна справа у нас потребує глибокого розгляду в цій галузі. Це Полтавський державний аграрний університет, справа політологія. Тут є зміна оцінки від галузево-експертної ради, підняття оцінки до акредитації. Чи хотів би хтось виступити з членів Національного агентства? Наталя Вадимовна, прошу. З метою, щоб ми обговорювали цю програму детально на двох погоджувальних радах. І тут, в принципі, переконливо ГЕР зазначає, що спеціалізація освітніх в цій програмі не передбачається. І в програмі, що акредитується, спеціалізація не заявлена. І тому от, моменти, які зазначає експертна група, вони не зовсім... Не можуть вважатися такими, які тягнуть за собою пониження оцінки. Тому, якщо дуже коротко, то я підтримую рішення галузевої експертної ради про підвищення до рівня акредитації. Дякую, Наталя Вадимовна. Чи є інші пропозиції від членів Національного агентства? Тоді прошу підтримати галузеву експертну раду і Наталю, і пропозицію Наталі Вадимовни і надати акредитацію цій освітній програмі. Хто за, хто проти? То утримався. Дякую, шановні колеги. Наступна галузь у нас управління та адміністрування сьома. Національний університет водного господарства та природокористування, обліки оподаткування, магістер, зміна оцінки із зразкової до акредитації. Наталя Вадимівна, декілька слів. В принципі, там є обґрунтована позиція галузевої експертної ради. Там Ігор Богданович, я так сподіваюся, да, він отримає руку. Андрій Ігор Богданович, прошу, будь ласка, вам слово. Так, я детально вивчав цю справу. Вважаю, що програма є дуже хороша, дуже хороша, дуже потужна. Одночасно зразковості там немає. Тим не менше, якщо заклад, ми ж давали, щоб бути демократичним, віддати право, можливість всім виступити, то, можливо, заклад має щось сказати на мою противагу, після того я скажу. Дякую. Дякую, Ігор Богданович. Ще є представники закладу освіти, а саме програми обліку оподаткування Національного університету водного господарства. Представники закладу, підніміть, будь ласка, руку. Немає. Дякую, колеги. Немає представників закладу. Тоді є пропозиція підтримати галузеву експертну раду. Так, пан Ігор, прошу. Пане Ігорю, прошу. Підтримую пропозицію галузевої експертної ради. Є зауваження, прохання, що якщо галузева експертна рада зберігає А, то його треба так само обґрунтовувати. Ми про це говорили під час погоджувальних рад декілька разів. Дякую. Оскільки в цьому засіданні у нас є неймовірно велика кількість справ, де ми маємо пропозиції до покращення висновків галузевих експертних рад саме в обґрунтуванні оцінки А, як зразкових практик, я думаю, що нам потрібно звернутися письмово до галузевих експертних рад, нагадати їм особливості, що A – це особлива оцінка, яка ставиться в певних умовах. Давайте, будь ласка, тоді, колеги, в робочому порядку звернемося до галузевих експертних рад наслідок після цього засідання в письмовій формі. Давайте закінчимо голосування. Справа 1146, акредитація. Хто за? Хто проти? Утримався. Дякую, колеги. Наступна справа. Державна навчальна наукова установа Академія фінансового управління, доктор філософії, зміна оцінки до акредитації. Колеги, хто б хотів виступити з членів агентства? Ігор Богданович, я розумію, ви? Так, дякую, Андрій Петрович. Я підтримую галузеву експертну раду. Значить, за двома критеріями. За першим критерієм було піднято оцінка з Е до Б. І проблема була в тому, що за словами експертної групи, в місії, в стратегії не відображена згадка про програму. Ну, це не є коректне зауваження, і тому я не підтримую його і підтримую галузеву експертну раду. Це стосовно критерія першого, стосовно критерія восьмого. Там мова йшла про студентське самоврядування і Раду молодих вчених, але це і PhD-програма, і наукова установа. Відповідно, зауваження експертної групи про те, що студентське самоврядування його немає і воно не залучене до формування програм, є некоректним. Тому пропоную погодитися з експертною радою. Одночасно експертна рада, галузева експертна рада підняла оцінку за критерієм шостим з Б до А,
З цим, ну, як на мене, це не обґрунтоване підняття, тому що там є дійсно хороша програма з хорошими викладачами, але нічого надзвичайного немає. А значить, і обґрунтовувати треба краще такі речі. Тобто програма потужна, хороші дуже викладачі потужні, але підняття з Б до А має бути обґрунтоване краще. Дякую. Дякую, Григорій Богданович. Колеги, є пропозиція підтримати галузеву експертну раду і надати акредитацію даній освітній програмі, але з уточненням, з оціненням шостого критерія за рівнем Б у зв'язку з відсутністю аргументації за підняття цієї оцінки. Будь ласка, хто за цю пропозицію? Хто проти? Утримався. Дякую, колеги. Наступна справа. Національний аерокосмічний університет імені Жуковського. Облік і оподаткування. Умовна акредитація від експертів галузевої експертної ради. Тут є згода. Чи є представники закладу? Прошу. Представники закладу є. Ольга Володимирівна. Да, будь ласка, Ольга Володимирівна, доброго дня. Ми знаємо, в яких непростих умовах продовжує діяльність університету імені Жуковського, наскільки сильно постраждали колективи, університет від ворожих нападів. Будь ласка, Ольга Володимирівна, вам слово в межах зауважень, які надали експерти і галузева експертна рада. Прошу. Доброго дня, ви мене чуєте? Так, ми вас чуємо. Так, дуже дякую за можливість висловити свою думку з приводу оцінки експертів стосовно критерію 2. Те, що у нас була оцінка Е, але ми просили її підняти до рівня Б. Стосовно того, що у нас структура, скажімо так, є певні зауваження, то тут враховувалось, у нас немає наразі стандарту для молодшого бакалавру, тобто ЗВО, скажімо так, враховувало принцип автономії та зробило таку структуру, що в неї є вибіркові компоненти, це 31,7% від загального обсягу. І стосовно зауваження, то що у нас наші здобувачі, вони мали можливість обрати ці вибіркові компоненти через Google форми і фокус-групою, тобто здобувачами це було підтверджено. А далі наші, тобто те, що в освітній програмі вказані загальні компетентності, фахові компетентності та ПРН, вони також були досягнуті. Їх оцінка не може бути повною тільки за силабусами, але наш університет також надає можливість отримати всю повну інформацію стосовно компонент на платформі Mentor, де викладені всі практичні та лекційні матеріали з усіх предметів. Тобто це все можна побачити також, крім силабусів, також і в цих матеріалах. Крім того, коли ми формували освітню програму, ми враховували, ну, ми щороку її оновлювали, і також ми враховували позиції наших здобувачів та стейкхолдерів. Стосовно цього, наші здобувачі, вони виказали таке, скажімо так, побажання, щоб ми перенесли практику, навчальну практику 4-го семестру на 2-й, а бухгалтерський облік з 2-го на 4-й. Тобто ми врахували це побажання студентів через те, що вони дуже перевантажені наприкінці. Дякую, пані Оля. У вас дуже багато там було зауважень саме в цій частині. Давайте обговоримо їх. Віктор Ігорович, прошу, будь ласка, вам слово. Шановні колеги, ну по цій справі експертна група за критерієм 2 і критерієм 6 поставила рівень оцінювання Є, інші Б. Галузева експертна рада за критерієм 2 дослухалась до позиції закладу, врахувала ту додаткову інформацію і фактично підтримала експертну групу за критерієм 2. Основні зауваження – це зміст освітньої програми неповною мірою відповідає предметній області спеціальності, причому експертна група чітко зазначила, які складові предметної області відсутні в змісті освітньої програми. Неможливість реалізації існуючої освітньої індивідуальної освітньої траєкторії здобувачів. Частина заявлених ПРН в освітній програмі не можуть бути досягнуті. Там основна проблема, чому не можуть досягатись, через те, що порушена логіка викладання окремих освітніх компонентів і через наповнення окремих освітніх компонентів. І тут просто одразу хочу таку, ну, відреагувати на позицію закладу, позицію, яка висловлена. Дійсно, ми повинні
прислухатись і врахувати ті пропозиції, які усі учасники процесу освітнього процесу надають, включаючи і стейкхолдерів. Але ми повинні розуміти, що всі ці пропозиції в кінці кінців не повинні порушувати структурно-логічної схеми самої програми. У вас немає тоді логіки. Логіки в тому, що ви будете викладати, порушуючи логіку викладання, ви не зможете просто за рахунок цього, ви не зможете досягнути програмних результатів. Моя, ну, якби в результаті глибокого аналізу цієї програми є пропозиція така щодо рішення погодитись з позицією галузевої експертної ради і надати умовну акредитацію цій освітній програмі. Дякую. Дякую, Віктор Григорович. Колеги, чи є інші пропозиції? Головне зауваження, що структура освітньої програми в тій логіці, як вона побудована, і змісті не дозволяє досягнути основних програмних результатів. Там серйозні зауваження по предметній області. Відверто кажучи, пані Оля, я, ну, питання риторичне, але ж, ну, саме для таких закладів, як ваш, зараз, який такий складний, непростих умовах, ми передбачили спрощені процедури акредитації. На жаль, ваш заклад ними не скористався, не знаю чому, але це ваш вибір. Колеги, чи є ще якісь пропозиції по цій програмі? Тоді є пропозиція від експертів, голови експертної ради і колег від Національного агентства про умовну акредитацію цієї освітньої програми університету Жуковського. Прошу голосувати. Хто проти? Хто за? Ой, хто утримався? Дякую, колеги. Наступна справа – Київський національний університет Тараса Шевченка, облік і оподаткування, акредитація, акредитація. Київський національний університет Тараса Шевченка, облік і оподаткування, акредитація, акредитація. Волинський національний університет Лесі Українки, облік і оподаткування, акредитація, акредитація. Державний національний університет Академія фінансового управління, акредитація, акредитація. Київський національний університет імені Тараса Шевченка, акредитація, акредитація, фінанси та кредит, бакалавр. Волинський національний університет імені Лесі Українки, магістр фінансів і кредит, акредитація, акредитація. Національний технічний університет Дніпровська політехніка, магістр фінансів, банківська справа, акредитація. Західноукраїнський національний університет, менеджмент закладів охорони здоров'я, акредитація, рівень магістр. Тернопільський національний технічний університет імені Івана Полюя, магістр менеджмент, акредитація. Центральноукраїнський національний технічний університет, магістр управління фінансово-економічною безпекою, акредитація. Львівський національний університет фізичної культури імені Івана Боберського, магістр менеджмент, акредитація. Вищий навчальний заклад Укрспілки спілки Полтавський. Так, вибачте, Полтавський університет економіки і торгівлі. Бізнес-адміністрування, акредитація, акредитація. Київський національний університет Тараса Шевченка, менеджмент, бакалавр, менеджмент організації програми, акредитація. Тернопільський національний технічний університет Івана Полюя, магістр, маркетинг, акредитація. Центральноукраїнський національний технічний університет, магістр, маркетинг, акредитація. Львівський національний університет імені Івана Франка, магістр, маркетинг, акредитація. Донецький національний університет торгівлі імені Тоган Барановського, магістр стратегічний маркетинг, акредитація. Національний технічний університет Дніпровська політехніка, магістр підприємництва та торгівля та біржова діяльність, акредитація. Київський національний університет Тараса Шевченка, підприємництво, біржова діяльність, акредитація. Київський національний університет Тараса Шевченка, підприємництво, біржова діяльність, торгівля, логістика, екологічне підприємництво, акредитація, бакалавр. Київський національний університет Тараса Шевченка, магістр, підприємництво, торгівля та біржова діяльність, акредитація. Київський національний університет будівництва, архітектури, магістр, товарознавства і комерційна діяльність, акредитація. Одеська державна академія будівництва та архітектури, магістр, економіка будівельного підприємництва, акредитація. Колеги, чи є заперечення по цих справах? Якщо немає, прошу підтримати пропозицію експертів і галузевих експертних рад і надати їм акредитацію. Прошу голосувати. Конфлікт інтересів Дніпровська політика. Так, конфлікт інтересів. Західноукраїнський конфлікт інтересів. Маємо два конфлікти інтересів. Хто проти, хто утримався, колеги? Ще в час написали. Конфлікт. Дякую, Ігор Богданович. Так, конфлікти ми зафіксували, колеги. Але в цій галузі ми ще маємо інші справи, по яких у нас є певні дискусії, а саме Національний аерокосмічний університет імені Жуковського,
Справа молодший бакалавр, фінанси, банківська справа та страхування. Умовна акредитація, умовна. Чи є представник закладу вищої освіти? Є, Вікторія. Пані Вікторія, скажіть, будь ласка, чи є якісь у вас аргументи, які можуть змінити і переконати нашого експерта, і галузова експертна рада помилилася? Так, доброго дня, мене чутно? Доброго дня, да, вас чути. Доброго дня ще раз, шановний голова та члени Національного агентства. Так, ми маємо зауваження щодо критерію 2, а саме під критерії 2.1, 2.2 та 2.4. Що стосується зауважень щодо критерію другого, тобто 2.1, це зауваження стосовно відсутності вибіркових компонентів в освітній програмі. Але хочемо додати, що ми маємо положення у нашому вищому закладі освіти щодо розроблення та модернізації освітніх програм від 2019 року. І там освітня програма формувалася саме за цим положенням, тому там за формою і не мають бути представлені вибіркові компоненти. Тобто компоненти вибіркові у нас представлені у відкритому доступі на сайті ХАІ у каталозі. А що стосується пункту 2.2 стосовно коригування з врахуванням пререквізитів освітніх компонентів, то у цьому випадку експерти невірно трактували подану слабосих інформацію, що не може рахуватися як помилка або суттєве зауваження до змісту чи структури ОП. Щодо зауважень відносно мовних компетентностей іноземної мови, що досягається за рахунок освітніх компонентів 8, маркетинг та освітні компоненти 9 основи космічної техніки та недосягнення відповідних програмних результатів навчання здобувачами, то можемо додати, що на освітній компонентній основі авіакосмічної техніки мовні компетентності досягаються тобто розкрити у темі 4, яка передбачає знання іноземних мов. Також, тобто в одній темі умовна підготовка лише в одній темі одного предмета? Ні. Це я як приклад привела. Також ми не погоджуємося з тим, що силабус освітньої компоненти 9 основи аерокосмічної техніки не має прив'язки до освітньої програми, оскільки його представлено для трьох спеціальностей та двох галузей знань. І загальні компетентності, фахові компетентності та програмні результати навчання наведено в загальному вигляді. Дякую, пані Вікторія. Колеги, хто б хотів виступити по цій освітній програмі? Віктор Григорович, будь ласка. Тут ситуація аналогічна попередній програмі, яку ми розглядали. Єдине, що тут є повне співпадіння думок як експертної групи, так і галузевої експертної ради за критерієм 2, так як він оцінюється обома групами на рівні дії. Проблема порушення структурно-логічної схеми, неможливість досягнення окремих ПРН, принаймні зазначено в обох документах ПРН-2, порушена відповідність між відповідно загальними фаховими компетентностями та програмними результатами навчання відповідно до освітніх компонентів, які їх забезпечують або забезпечують формування. І наявні проблеми з вибірковістю, вона обмежена, і неможливість реалізації індивідуальної траєкторії здобувачів. Тобто, тут може бути як проєкт рішення погодитись з думкою галузевої експертної ради і надати умовну акредитацію через рівень оцінювання є за критерієм 2. Дякую, Кирило. Колеги, чи є інші думки у членів Національного агентства? Підтримати. Колеги, ставимо на голосування. Хто за те, щоб підтримати експертну групу, голосує експертну раду, не переконали, на жаль, нас представник закладу освіти своїми поясненнями, і надати умовну акредитацію. Хто за умовну акредитацію? Хто проти? Утримався. Дякую, шановні колеги. Ми рухаємося далі.
Національний університет Львівська політехніка, магістр фінанси, банківська справа. У нас питання про зразкову акредитацію. Чи є представники закладу освіти? Так, є. Ростислав. Будь ласка, пане Ростиславе, у вас є право голосу. Пане Ростиславе, ви чуєте нас? Добрий день. Перепрошую, я з чужого комп'ютера. Людмила Шкварчук. Людмила, доброго дня. Раді вас чути на нашому засіданні. Пані Людмила, експерти і галузева експертна рада радять вашу освітню програму на зразкову. Ви, мабуть, чули нашу довгу дискусію з колегами з попередніх так. зразкових справ. Я б вас дуже хотів попросити коротко, буквально за 2 хвилини, чітко переконати нас, що запропоновані критерії є зразковими, і ви дійсно маєте не просто потужну практику не застосування якості і реалізації якісної освітньої програми, а саме зразкову. Ми не сумніваємося в тому, що ви дуже потужна освітня програма. Хочеться переконати в зразковості. Ми отримали 5 оцінок A, критерій 2. Вважаємо, що зразкові за цим критерієм обумовлена особливістю формування індивідуальної освітньої траєкторії здобувача, яка в нас в межах нашої освітньої програми проявляється, по-перше, через можливість здобувачів вибору дисциплін з усього пулу дисциплін, які читаються в університеті. По-друге, прозорістю процедуру вибору. Що забезпечується електронними сервісами електронного кабінету студента, які розроблені в університеті. Це дає прозорість, забезпечує та академічну свободу студента щодо вибору. Здобувачі мають можливість слухати дисципліни та захищати кваліфікаційні роботи англійською мовою. І як зразковість ми можемо трактувати наявність в освітніх компонентах аналітичної складової, яка реалізується із застосуванням спеціалізованого програмного забезпечення. Критерій 4. Ми акцентуємо увагу на тому, що у нас практично орієнтована програма, у межах якої існує тісна співпраця з міжнародними консалтинговими компаніями Великої четвірки. Практика здобувачів проходить у закладах, які представляють усю предметну область спеціальності, що дає нам підстави говорити про взірцевість співпраці з міжнародними фінансовими установами. А також критерій 7. Наш досвід за освітньою програмою здобутий за час пандемії та воєнного стану щодо організування освітньої діяльності, платформи для синхронного та асинхронного навчання, форм та методів навчання, викладання, процедури проведення контрольних заходів, може містити елементи взірцевості, забезпечено повноцінне використання можливостей віртуального навчального середовища, яке в нас сформовано в університеті. Учасники освітнього процесу мають доступ до передплачених електронних сервісів Microsoft Office, Microsoft Teams, а також використовують спеціалізовані програмні продукти Diamond, FMS та UiPath Studio, що дозволяє підвищувати якість освіти. За критерієм 6. Значна це так людські ресурси. Значна частина викладачів мають практичний досвід з практикою більше 10 років роботи в різних закладах фінансових установах. Володіють сертифікатами рівня B2 з англійської мови. 5 викладачів у нас мають активно беруть участь у міжнародних програмах, проєктах, стажуваннях і навіть за часів воєнного стану міжнародні стажування проходили. Дякую, пані Людмила. Я вас зупиню. Колеги, можливо, є запитання до пані Людмили, деякі інноваційні практики вона назвала, вони є описані в справі. Віктор Григорович, будь ласка, запитання до представників закладу. Хотів вам задати 2 питання коротеньких. Перше питання. От ви говорите про те, що ваша програма дуже інтернаціоналізована. Скажіть, будь ласка, чому у вас відсутні програми академічної мобільності здобувачів, враховуючи те, що можливості закладу, виходячи із оцих, яких він функціонував раніше, і функціонує, є достатньо широкий в цьому плані. Дякую. В нас існують
академічна мобільність здобувачів. В нас здобувачі активно беруть участь в конкурс Leopolis for Future, який дозволяє проходити стажування на провідних, у провідних іноземних фірмах, які потім зараховуються як переддипломна практика. І навіть досвід такий в нас є. Я не розумію, чому таке формулювання з'явилося в експертному висновку. По-друге, в нас також здобувачі беруть участь в Erasmus Plus системах міжнародного стажування. Ну і по-третє, в нас також є участь в міжнародних проєктах, оскільки здобувачі мають можливість паралельно здобувати освіту за освітньою програмою у Кракові на безоплатній основі, що також є взірцевим. Пані Людмило, просто в якості просто інформації, можливо, і для інших закладів це важливо. От ви бачите, що це є в експертні в звіті експертної групи, бачите в проєкті висновку ГЕР, і ви бачите, що це не відповідає факту, то у вас же є можливість відповідно інформувати своєчасно, тому що реально, коли ми дивимось на цю всю інформацію і повторюється ця інформація, то, звісно, з'являються ті питання, які вам задали. Друге питання. З'являються сумніви. Так, сумніви. Друге питання. От у нас, якби, у вас дуже цікаво теж написано в документах, що у вас взагалі система внутрішнього забезпечення якості не припускає появи будь-якого дефекта в програмі, то навіть несуттєвого якогось недоліку. І от поясніть, за рахунок яких механізмів, чи можливо якихось унікальних процесів, ваша внутрішня система забезпечення якості не допустить появи якихось от, навіть несуттєвих недоліків. От як це може бути? Дякую. Ну, звісно, так категорично говорити, що не допускає, ми не можемо. Проте в нас в університеті створений центр забезпечення якості. Ми працюємо в межах, маємо сертифікат ISO щодо забезпечення якості. І в нас відбувається постійний моніторинг в межах ISO, освітньої програми, форм викладання, забезпечення усієї освітньої діяльності. Тому цей, оскільки моніторинг є постійним, з конкретними датами, які відбуває формування звітів і перевірок, звісно, що недоліки, які були виявлені, вони швидко будуть подолані. У нас немає жодного факту, який би підтверджував, що в вашій програмі колись, якось, десь були недоліки. Розумієте, в чому проблема? Так, в нас за результатом... Суцільний моніторинг. Окей, це дуже добре, що він у вас працює. Ну, але як моніторинг не зафіксував жодного факту. Так, жодного факту, що щось було не так, але ви вдосконали. Виходить так, що ви спроєктували програму, яка є ідеальною, жодного недоліку на сьогоднішній момент на неї, на цій програмі не було виявлено. Оскільки в нас є чітка структура критеріїв, за якими оцінюється якість нашої програми, ми стараємося їх дотримуватися і знаємо, які бувають слабкі сторони, і ми завжди їх намагаємося позбутися, так, підвищити наші позитивні сторони, і тому в процесах перевірки нам зауважень ні за якими критеріями не було здійснено, оскільки я як гарант, завідувач кафедри, ми постійно моніторимо, і перш ми знаємо ці критерії, розроблені прозорі критерії, тому ми стараємося це виконувати, і не було в нас зауважень. Дякую. Про якісь певні відхилення. Вони можуть бути не суттєві, але вони наявні. І тому процес і програма вдосконалюється. Тобто, ну це звичайний контролінговий механізм, тут нічого нового. Тим більше, що програма напряму пов'язана з
нашою галузю, з галузю. Правильно описали, тому що у них є опитування студентські виявлення, там побажання і так далі. Тоді треба було, тобто галузева експертна рада тоді повинна навести якісь більш аргументованіші позиції. Тому... Колеги, іде дискусія, я поясню, у нас всередині йде дискусія, оскільки представник закладу нас абсолютно переконав у зірцевостях по другому критерію, тут дякую вам. На відміну попередніх зустрічей, тут дуже очевидно, і по шостому критерію, і по четвертому критерію, в нас є питання по восьмому критерію, тому що ну, система вдосконалення, яка не виявляє недоліків, якось виникає сумнів. У нас є внутрішня система вдосконалення агентства, яка виявляє суцільні недоліки в нашій роботі, і ми їх намагаємося подолати. Тому тут питання, чи ми підтримуємо пропозицію галузевої експертної ради, чи є от колег є дві позиції: підтримати і повернути на галузеву експертну раду для опису восьмого критерія більш ретельно. Ну, ми можемо тут може бути дві. Ми можемо голосувати, може бути два рішення. Перше рішення це погодитись з позицією ГР, наприклад, і проголосувати за зразкову, а друге відправити на. Для... Колеги, дивіться, оскільки є дві пропозиції, є сумніви у чіткості пропису зразковості за восьмим критерієм. Це ситуація схожа з попередніми, там у нас, правда, була пропозиція по декількох критеріях, у нас було недосконало, тут по одному з критеріїв є нечіткість. У нас, я пропоную ставити, оскільки є дві пропозиції членів агентства, я ставлю по черзі. Першу пропозицію я ставлю надання зразкової акредитації, так як запропонувала ГЕРА експерти. Якщо вона не добере голоси, ставимо на голосування повернення на галузеву експертну раду. Погоджуєтесь попередньо? Ставлю на голосування надання зразкової акредитації програмі Національного університету Львівська політехніка, я перепрошую, фінанси, банківська справа та страхування з визначенням програми як зразкової. Хто за це рішення? Прошу голосувати. Хто за? Будь ласка, коли працівники секретаріату, будь ласка, підрахуйте голоси, тому що в нас тут голоси розійдуться. Будь ласка, хто в нас в онлайні? Хто в онлайні, будь ласка. Тюхов отримався. Напишіть, будь ласка, в чат. Колеги, хто в онлайні, будь ласка, напишіть в чат. Колеги, так, раз. Два утримувалися вже. Будь ласка, хто за, теж напишіть у чат. Хто за, будь ласка, напишіть чат, будь ласка, трошки, трошки. Колеги, поки секретаріат рахує, ми не закриваємо розгляд цього питання. Я пропоную перейти до наступної дискусії. Підрахуються тут голоси, і ми продовжимо розгляд цієї справи. Хто за? Хто проти утримався? Другої не можу, поки першу ж не підраховував. Хто проти утримався за зразкою? Хто проти? Хто утримався? Хто проти? Проти 4 в залі. Далі. Хто проти із учасників? Я перепрошую, колеги. 2,5 години засідання, ми не пройшли половини справ. Багато. Але проти, напишіть, будь ласка, в чат. Ну, у нас був регламент 1 хвилина закладу, зараз 10 хвилин закладу. У нас він не стосувався зразкових акредитацій. У нас 19. Колеги, не видно, хто голосує проти в чаті. Хто в чаті проголосував проти, будь ласка. Хто утримався в чаті? Один утримався. Дивіться, у нас... Я теж утрималася, написала в чаті. Стецюк. Прийняти. Колеги, дякую, вибачте за затримку з підрахунком голосів. Рішення про зразкову акредитацію не прийнято. Наступна пропозиція повернути на галузеву експертну раду для уточнення аргументації по восьмому критерію. Прошу голосувати, хто за це рішення повернути. Будь ласка. Повертати. Повертати.
Ян за повернення на ГР. Всі, дякую, колеги. Все, вибачте за затримку по голосуванню по цій справі, коли ми в різних місцях, це не так просто звести всі голоси. Справа повертається на голосову експертну раду для уточнення за 8 критеріїв. Колеги, ми закінчили 7-му галузь. У нас усі дискусійні питання по 7-й галузі розглянуті. Колеги, 8-ма галузь. Національний університет Острозька академія право, магістр акредитація, Львівський національний університет Івана Франка право, акредитація, Одеський національний університет Мечнікова право, акредитація. Хто за ці пропозиції? Прошу голосувати. Хто проти, хто утримався? Дякую, колеги. Біологія, наступна галузь, Національний університет біоресурсів і університет економіки і торгівлі, щось це за абракадабра, Національний університет біоресурсів, доктор філософії, біологія, акредитація, акредитація. Помилка в цьому. Київський національний університет імені Тараса Шевченка, бакалавр, менеджмент організації, акредитація, Тернопільський національний університет технічний імені Івана Полюя, маркетинг, акредитація, Центральний український національний технічний університет, маркетинг, магістр, акредитація. Я перепрошую, колеги. Перепрошую. Я перепрошую, 93-я позиція, Ніжинський державний університет імені Гоголя, біологія, акредитація, Київський національний університет Тараса Шевченка, біологія, акредитація. Тобто у нас по цій галузі три справи, усі на акредитацію, чи є заперечення? Я перепрошую за конфуз. Хто за, хто проти? Дякую, колеги. 10-та галузь, один конфлікт інтересів. Національний аерокосмічний університет Жуковського, екологія, магістр, умовна акредитація, пропозиція від галузевої експертної ради. Я прошу надати слово відразу члену агентства Івану Володимировичу, будь ласка. А ми послухаємо. Давайте почуємо зауваження, тому що заклад говорить про все. Да. Шановні колеги, в нас йдеться про зниження оцінки галузевої експертної ради за другим і шостим критерієм. За другим критерієм, власне, освітні компоненти не дають змоги досягти необхідних програмних результатів навчання, які визначаються наявним стандартом вищої освіти. Зокрема, нічого нема з уміння спілкуватися іноземною мовою, чи соціальною системою. Ми розуміємо, це магістратура. І крім того, враховуючи специфіку програми, важливі програмні результати навчання пов'язані з засобом математичного геоінформаційного моделювання, досягають та також розширення знань про ландшафтне і біологічне різноманіття. Також є кілька частково досягнутих, у них я не буду зупинятися програмних результатів навчання. Це те, що стосується по другому, власне, критерію, про що я окремо б сказала. Будь ласка, чи є представник закладу, а саме програма екологія та охорона навколишнього середовища? Є пані Тетяна. Пані Тетяно, доброго дня, раді вас вітати на нашому засіданні. Будьте ласкаві, чи є у вас аргументи, які можуть переконати, що галузева експертна рада помилилася, які ви не відобразили в справі, тому що ваші заперечення в справі ми бачили. А саме недосягнення програмних результатів, зокрема вивчення англійської мови і інші зауваження, які щойно озвучила Олена Володимирівна, і є прописані галузева експертна рада. Прошу. Так, доброго дня. Доброго дня. В нас університет погоджується з наданими комісіями рекомендаціями щодо вдосконалення навчального процесу з освітньою програмою, але категорично не погоджується з висновками галузевої комісії щодо пунктів 2 і 6. Також підкреслюємо, що критерій 2 складається з 9 пунктів та має лише одне зауваження по підкритерію 2.2. Критерій 6 має 6 пунктів та лише одне зауваження по підкритерію 6.1. Згідно положення про акредитацію, загалом відповідність може містити недоліки, що є... Пані Тетяна, вони надо нам розказувати про положення акредитації, ви говорите з людьми, які його написали. Так, тому це трошки абсурдним. Ви зрозумієте, що навіть одне грубе порушення одного з підпунктів може потягнути відмову в акредитації, не то, що... Там написано, що це є суттєвим. Невиконання програмного результату навчання в вашому випадку трьох, це ну не то, що суттєво, це питання відмова чи умовно. Зараз дискусія про це.
в нас... Це відмова чи умовна? У вас не виконання програмних результатів. Ваша програма не досягає поставлених завдань стандартом. Як ви можете пояснити? Я відкрила навчальний план, цього нема. Як у вас, наприклад, досягається програмний результат обов'язкове володіння, користування, дискусія англійською мовою, іноземною мовою, перепрошую? В нас є в програмах вільного вибору, є англійська представлена. А якщо студент його не вибере, це ж вибір. Чи у вас вибір добровольно-принудительний? Ні, вибір у нас виключно добровольний. Ну, а якщо він не вибрав англійську мову, я зразу вас... От він вибірковий, він не вибрав. Він досягне програмного результату? Досягне програмного результату, бо 4 роки до цього він навчається. Ні, 4 роки до того ви видали йому диплом бакалавра. Ми не говоримо про бакалавратуру. Так. У нас не п'ятий курс, є в Радянському Союзі. Це окрема програма з окремими завданнями. Ви ще скажіть, що він на курси ходив. Так. Ні. Колеги, тут нема про що дискутувати. Ні, все одно виконується. Колеги, перепрошую, виключено мікрофон. Це не дискусія. Колеги, ми звертаємося до Харківського університету Жуковського. Ми розуміємо, в яких складних умовах ви зараз перебуваєте. Повірте, я був у вашому університеті в квітні місяці і бачив ті жахи. Ми не розуміємо, чому в цих складних умовах, коли у вас важко реалізувати освітні програми, ви йдете на повну процедуру перевірки. Ми домовилися, що для університетів, які перебувають в таких складних умовах, як ваше, є спрощена процедура, абсолютно безкоштовна, яка дає тимчасову акредитацію. Будь ласка, подивіться і, можливо, вам варто нею скористатися. В цій освітній програмі ми бачимо критичні невиконання стандарту, які, як на мене, могли б в інших умовах піднімати мову про відмову в акредитації, навіть не про умовну. Розмова про те, що студенти потім десь виберуть, і вони вчились в інших місцях, і тепер це все знають, ну, вибачте, це якби, ну, щось із іншої опери. Ставлю на... Да, будь ласка. Вибачте, Андрій Петрович, я вас перебуваю, але тут знов-таки в полеміку з представником закладу, що є важливі і неважливі критерії, те, що вона сказала, тягне за собою ще важливіші критерії, хибний вибір, ми з вами зрозуміли це, правда? 2-4-2-5, це раз, але я хотіла б підвищити оцінку за шостим критерієм, які тут зауваження експертної ради і експертної групи, скажімо так, частково охоплює шостий критерій, справді дуже частково, тільки про наукову активність. Тобто викладацький склад відповідає освітнім компонентам, проте не проявляє достатню активність. Ну, з моєї точки зору, це недостатнє зауваження, щоб ставити. І, перепрошую, от другий однозначно, він весь хибний, він весь от такий у нас трошечки під загрозою, я б сказала. Тут буде умовна акредитація, але тільки один. Пропозиція наступна, колеги, вона нами погоджена на погоджувальній раді попередньо. На жаль, заклад нас не переконав, а навпаки підтвердив наші опасіння по цій освітній програмі, навіть посилив їх, я б сказав. Це про те, що другий критерій, на жаль, не має пояснень, чому не виконуються програмні результати навчання, але шостий критерій є пропозиція змінити пропозицію галузевої експертної ради і залишити оцінку експертів на рівні B. Тобто умовна акредитація зміною шостого критерія до B в зв'язку з неаргументацією зменшення. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Дякую, шановні колеги. Ніжинський державний університет, наступна справа, магістр, хімія, медична і фармацевтична хімія, акредитація. Національний технічний університет, Дніпровська політехніка, магістр, геологія, гідрогеологія, геофізика, акредитація. Київський національний університет Тараса Шевченка, урбаністика, акредитація з визначення, це попередні дисерави, Ніжинський державний університет і Дніпровська політехніка. Хто за надання акредитації цим справам? Прошу голосувати. Хто за? Конфлікт інтересів, Дніпровська політехніка. Один конфлікт інтересів. Хто проти? Хто утримався? Дякую, шановні колеги. Наступна справа. Інститут геофізики імені Суботіна Національної академії наук України. Тут є пропозиція про акредитацію, але внаслідок дискусії у нас було декілька пробажань і пропозицій до цього закладу освіти, наукової установи, перш за все. Чи є пані Оксана? Чи зараз може вийти, чи давайте я озвучую ці пропозиції? Так, я є присутня. Оксана, якщо можна, наше узагальнення, яке ми обговорювали, для того, щоб програма стала краще.
Так, наше узагальнення і такі рекомендації, вони також, що стосується, значить, таких володіння методологією педагогічної діяльності, на що наголошує ГЕР, так, тому що там, що стосується практики, але також це стосується і робочих програм, зокрема, таких обов'язкових навчальних дисциплін, як там фізика землі, фізика моря, чи так, щоб все-таки звернути увагу на забезпечення україномовної літератури, рекомендації, також узгодити назви окремих освітніх компонентів в освітній програмі. І, звичайно, щодо переліку soft skill, яких набувають здобувачі вищої освіти за ОНП. Ну, і також, ну, напевно, все. Так? Ну, і, звичайно, що тут є слабка включеність здобувачів вищої освіти до процесів міжнародних освітніх обмінів, але оскільки там є мала кількість здобувачів, тому зрозуміло, чому виникає така проблема. І знову ж наголошую на викладання курсів англійською мовою, оскільки це рівень PhD, тому, напевно, здатність до спілкування іноземною мовою, її постійне удосконалення є тут надзвичайно важливим. Дякую, пані Оксано. Колеги, ми хотіли озвучити ці питання, тому що програма у нас йшла так прикордонно, ми сумнівалися, ретельно її вивчали. Дякую, пані Оксані, за виступ і спільної нашої позиції про необхідність покращити, але в цілому пропозиція акредитувати цю освітню програму, оскільки ці недоліки є, але не носять, скажімо так, критичного характеру. Хто, щоб надати акредитацію цієї справи, прошу голосувати, хто за. Хто проти, хто утримався. Дякую, колеги. Наступна справа – Київський національний університет Тараса Шевченка, бакалавр, урбаністика та міське планування. Програма з визначенням зразкова від експертної ради і від експертної групи. Чи є представники закладу освіти? Є пані Наталія. Пані Наталія, доброго дня. Що сьогодні важко, в нас ідуть зразкові акредитації. Я сподіваюся, ви поламаєте цю тенденцію сьогоднішнього засідання і довгих дискусій. Ми б хотіли, щоб ви сказали декілька слів і саме переконали в нас в тому, що ваша програма є не просто потужною, а дійсно зразковою. Будь ласка. Пані Наталія, чи... Покажи. Пані Наталя, чи ви чули нас? Так, доброго дня. Я сподіваюся мене чути, так? Вас чудово чути. Ще раз, пані Наталя, ми впевнені в потужності вашої програми. Ми б хотіли почути буквально за 1-2 хвилини основні зразкові елементи вашої програми. Прошу. Дуже дякую. Відразу до цього переходжу. Критерій перший. Це перша в Україні така комплексна програма з підготовки фахівців з урбаністики міського планування, на яких постійно зростає попит в зв'язку з необхідністю відбудови міст в Україні, післявоєнної відбудови міст і реформи децентралізації, коли створені агенції, інститути розвитку міст, які потрібно заповнити кваліфікованими кадрами. При розробці програм ми враховували передовий досвід університетів світу і в тому числі шляхом консультацій з міжнародними фахівцями, які реалізують такі програми. І, наприклад, по сьогоднішній день ми тісно підтримуємо зв'язки і постійно консультуємося, наприклад, з професором із університету Осло Майклом Джентіпе. Друге, про які я хотіла б сказати, унікальності, особливості цієї програми, це те, що в навчальному процесі ми використовуємо таку форму навчання, як урболабораторії. І в рамках урболабораторії міський дизайн, просторовий аналіз, регенерація міст, міські публічні простори, наші студенти виконують власні проекти, які вже, ну, скажімо, здобуваючи знання, компетентності, і таким чином вони формують власне портфоліо, яке можуть потім презентувати роботодавцям. Наприклад, проходячи практики в інститутах розвитку міст Вінниці, Хмельницького, Полтави, в інституті міста у Львові, наші студенти долучаються до конкретних проєктів. І я назву лише один проєкт – Вінниця, «Малі річки Вінниці». Наша випускниця цього року, тому що в нас цього року був перший випуск, стала менеджеркою проєкту «Малі річки Вінниці», відповідно виконавши кваліфікаційну роботу, присвячену регенерації набережної Південного Бугу в центральній частині Вінниці. Наші студенти
долучаються і до інших реальних проєктів, наприклад, у місті Полтава з Інститутом розвитку міста Полтави. Вони розробляли проєкт, скажімо, розвитку міської велоінфраструктури і запровадження цього. Пані Наталя, дякую вам велике. Я перепрошую, що вас перебиваю. Я дуже хочеться вас ще слухати, але в нас ще попереду 70 справ приблизно. Колеги, чи є запитання до пані Наталі? Я декілька слів скажу про цю програму технічних. Тут експертна група поставила багато оцінок A. Галузева експертна рада помітила слабку обґрунтованість 8-го критерія по A і 9-го, і понизила до рівня B, десь, оскільки слабке обґрунтування. Але програма все одно по інших критеріях має обґрунтування на A. Пані Наталя дала нам декілька ще таких важливих меседжів стосовно зразкових елементів цієї освітньої програми. Вона дещо, скажімо, якісніше опрацьована нашими колегами. Чи є в нас запитання до пані Наталі? У нас є зараз одна пропозиція про зразкову акредитацію. Чи є якісь інші пропозиції від членів агентства? Підтримую. Якщо ні в кого немає інших пропозицій, я ставлю пропозицію галузевої експертної ради і експертної групи про зразкову акредитацію в програмі урбаністика Київського національного університету Тараса Шевченка. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, шановні колеги, вітаємо вас з зразковою акредитацією. Разом з тим звертаємо увагу, що у вас там є також рекомендації. Сподіваємося, що якщо ви їх врахуєте, то ваша програма ще буде розвиватися і ставати кращою, тому що зразковість – це лише визнання вже здобуто, хочеться, щоб ви продовжили здобувати і далі. Дякую, колеги. Переходимо до 11-ї галузі. Ох, математика та статистика. Сьогодні непросте засідання Київського національного університету Тараса Шевченка, прикладна математика, магістр. Шановні колеги, я відразу, у нас дві справи, вони схожі, прикладна математика магістр і прикладна математика бакалавр. З них саме бакалаврська програма оцінена як зразкова. Разом з тим, після вивчення цих освітніх програм членами Національного агентства виявлено ряд неймовірно суттєвих недоліків, які потребують дискусій і описування. Ну, давайте я назву лише деякі з них загально. Перш за все, частина робочих програм освітніх компонентів містять, я не скажу 100%, ну, близьку до того, частина джерел виключно російськомовних і досить давніх. Частина освітніх програм має застарілі посилання. Наприклад, програма практики вимагає виконання завдань, базуючись на низці стандартів ISO, здається, їх там 7 вказано, по яких побудовані практики, які скасовані вже понад 10 років тому і є нечинними. Програма освітня компонента стосовно вивчення бази даних, всі задачний матеріал побудований на XS-2003. Можливо, там є якісь інші матеріали, які не ввійшли в справу, ми їх не побачили, їх бачили експерти, але очевидно, що ці речі, які ми бачимо в матеріалах освітньої програми, не дозволяють прийняти рішення ні про акредитацію, ні про зразкову акредитацію. Але оскільки питання потребує детального вивчення, є пропозиція повернути обидві справи на галузеву експертну раду для вивчення виявлених недоліків в цих освітніх програмах. Сподіваємось, що наші виявлені недоліки внаслідок дискусії, а коли ми повертаємо справу на галузеву експертну раду, заклад має можливість додатково дати аргументи, спростувати наші підозри. І колеги нас позитивно вразять і спростують наші підозри про елементи застарілості і заскорудлості даних освітніх програм. Є пропозиція обидві програми повернути на галузеву експертну раду для глибшого вивчення виявлених недоліків. Хто за? Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Дякую, колеги. Інформаційні технології. Наступна галузь. Колеги, Національний університет Одеська політехніка. Інженерія програмного забезпечення, рівень магістра, акредитація. Західноукраїнський національний університет, магістр управління проектами, акредитація. Центральноукраїнський технічний університет, комп'ютерні науки, акредитація, рівень магістр. Київський університет Тараса Шевченка, магістр бізнес-інформатика, акредитація, пропозиція. Київський національний університет Тараса Шевченка, магістр інформатика, акредитація. Київський національний університет Тараса Шевченка, бакалавр інформатика, акредитація.
Колеги, от справу 0999 пропускаємо, до неї окремо поговоримо. Чернівецький національний університет Юрія Федьковича, комп'ютерна інженерія, акредитація. Державно-торгово-економічний університет, магістр інформаційні технології та бізнес-аналітика, Data Science, акредитація. Національний університет Дніпровська політехніка, кібербезпека, акредитація. Колеги, всі пропозиції по 12 галузі, крім справи 0999. Хто за надання акредитації, підтримують галузеву експертну раду експертів? Хто за? Конфлікт інтересів Дніпровська політехніка. Хто проти? Хто утримався? Один конфлікт інтересів. Дякую, колеги. Справа Київського національного університету інформатика, рівень бакалавр. Є пропозиція про акредитацію, але разом з тим колеги помітили певні, як то кажуть, питання, які потребують дискусії з закладом вищої освіти. Чи є представник закладу вищої освіти, а саме програми інформатика, рівень бакалавр? Є, так, пан Андрій Гошик, даємо слово. Пане Андрію, у вас є право голосу. Ірина, може, голова Ірина Олександрівна. Да, Андрій Петрович, доброго дня, раді вас бачити. Вітаю вам з ним, Андрія Первозваного. Доброго, здоров'ячка, назвіємо. Дякуємо. Шановні колеги, чи є Ірина Олександрівна, чи можуть зараз говорити? Я знаю, в Ірини Олександрівни були питання до цієї освітньої програми. Ірина Олександрівна, чи гарний зв'язок ваш, щоб виступити зараз? Вітаю, колеги. Так, ми по цій програмі подивилися і побачили, що експерти написали багато зауважень, які не були враховані при остаточному прийнятті рішень. Вони стосуються і програмних результатів навчання, і проведення практик за фахом, які мають надавати компетентності з інформаційних технологій, але ці практики проводяться в університеті. Тобто багато таких питань експертна група саме описала. Тому я би рекомендувала передати цю справу ще раз на галузеву експертну раду для додаткового вивчення. Пані Ірино, чи є необхідність нам задати питання проректору університету, з нами Андрій Петрович Гожик, який, можливо, зніме наші сумніви, чи там фундаментальні зауваження, на ваш погляд? Так, там саме по суті побудови програми і ті зауваження, про які ви вже говорили, застаріла література, яку рекомендують використовувати студентам, багато російськомовних джерел, ну, тобто там треба подивитися саме людям, які займаються розробленням освітньої програми, і це все дуже добре прописано саме експертами. Всі ці необхідні. Тобто ми маємо факт опису зауважень до освітньої програми і, на ваш погляд, неспіввідношення оцінювання і змісту і викладених фактів. Дякую, Ірина Олександровна. Андрій Петрович, будь ласка, вам слово. Я дозволю собі не погодитись, шановні пані Ірини, тому що всі ці зауваження ми бачили. Ми написали ґрунтовну на десятки сторінок відповідь по кожному пункту і спростували всі ці претензії, які були висловлені. Ми їх спростували. Галузева експертна рада бачила і наші відповіді, і відповіді експертів. І галузева експертна рада погодилась з тим, що експерти не зовсім адекватно оцінили програму. Я не бачу причин, чому зараз Національне агентство хоче переглянути цей висновок. Дякую. Дякую, Андрій Петрович. Дякую. В одному із випадків ми помітили, коли галузева експертна рада не врахувала ваші зауваження і повернули для того, щоб вони були враховані. Дійсно, колеги, які є думки з цього приводу, у нас є пропозиція на повторний розгляд в зв'язку з виявленими обставинами. Ну і є заперечення від закладу, який каже, що спростували. Колеги, ще хто дивився цю справу, можливо, є якісь інші думки? Олена Володимирівна. Складно сказати, зауваження справді достатньо ґрунтовні, зокрема те, що стосується формування програмних результатів навчання. Давайте ставити на голосування. Так.
Колеги, є сумніви у членів Національного агентства, я не знаю, чи чутну дискусію всередині зала стосовно досягнення програмних результатів навчання, і колеги стверджують, що не чітко вони побачили відповідь закладу. Давайте, щоб не помилитися, тоді я ставлю пропозицію Ірини Олександрівни на повернути на галузеву експертну раду для уточнення і можливість нової дискусії з цієї справи, бо сподіваюся, що вона буде розглянута швидко, і ми не затримуємо випуск закладу вищої освіти. Не хотілося б цього робити. Колеги, ставлю на голосування пропозицію про повернення для уточнення на галузеву експертну раду. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Два голоси утрималося, бачу поки що. Колеги, підрахуйте, будь ласка. Рішення прийнято. Дякуємо, Андрій Петрович. Вибачте, будь ласка, але хочемо переконатися в цій справі. Рухаємося далі, колеги. Механічна інженерія, наступна галузь, Національний технічний університет, Київський політехнічний інститут Сікорського, технології машинобудування, акредитація. Національний технічний університет України, Київський політехнічний інститут імені Сікорського, магістр технології виробництва літальних апаратів, акредитація. Національний технічний університет, Київський політехнічний інститут Ігоря Сікорського, магістр динаміка і міцність машин, акредитація. Національний технічний університет Сікорського, Київський політехнічний інститут автоматизовані та роботизовані системи, акредитація. Національний технічний університет, Київський політехнічний інститут Сікорського, інженіринг пакувань та пакувального обладнання, акредитація. Дніпропетровський державний технічний університет, магістр технології машинобудування, акредитація. Національний університет біоресурсів природокористування, галузеве машинобудування, доктор філософії, акредитація. Київський національний університет будівництва і архітектури, магістр галузеве машинобудування, акредитація. Національний технічний університет, Київський політехнічний інститут Сікорського, комп'ютеризовані процеси лиття, акредитація. Хто за те, щоб підтримати ці пропозиції? Прошу голосувати. Конфлікт один лобіст. Хто проти, хто утримався? Дякую, колеги. У нас залишилась одна справа в цій галузі. Справа Національного авіаційного університету, авіаційна та ракетно-космічна техніка, галузь, літаки та вертольоти. І питання про оцінку умовно після оцінки акредитація. Колеги, хто б хотів із членів агентства виступити з цього питання? Володимир Костянтинович, прошу вам слово. По-перше, доповідати, я хотів запросити, якщо є Погрібняк Андрій Володимирович, нас чує, він був головуючий на засіданні галузевої ради. Будь ласка. Будь ласка, підніміть руку, якщо ви є. Я. Так. Пане Андрію, у мене таке запитання до вас. Представники гарант програми Національного університету до вас звертався з цього приводу пояснювань от, стосовно пониження критеріїв. Пане Андрію. Да, чутно мене? Так. Доброго дня, пане Андрію, раді вас чути. От, так, дійсно, ми розглядали цю справу от, повністю. І гарант освітньої програми, представники закладу були присутні на засіданні галузевої експертної ради, але пояснення були недостатньо обґрунтованими, і галузева експертна рада все-таки вирішила, що рівень відповідності освітньої програми не відповідає. Тобто там є суттєві зауваження, тому була саме зроблена така рекомендація. Ну, там суттєві зауваження, вони стосуються короткої програми, на якої працюють, навчаються два здобувача, і є листи якраз ті, що засвідчують, що вони ці компоненти вивчили і просто дорахували. І більше суттєвих зауважень немає. Тому я пропоную повернути на галузеву раду і пусть вони попрацюють. Володимир Кисневич, дякую. Якщо можна, я прокоментую саме цю ситуацію. Да, пане Андрію, прошу. От там в короткій програмі є суть в тому, що не забезпечуються саме програмні результати навчання та компетентності, неможливо. Тобто при переведенні є суттєві обмеження саме для тих, хто поновлюється і вступає на коротку освітню програму, і немає повноцінно чіткої системи забезпечення програмних результатів навчання. Дякую, пане Андрію. Колеги, можна я втручусь? Так само я дивився цю справу. Чому полягає історія? Справа
Це не той випадок, коли ми маємо коротку програму. Ми маємо повну програму 240 кредитів, де є додаток про можливість вступу після фахових коледжів на 180, де йде перерахування кредитів. Питання тут не другого критерія, де галузева експертна рада оцінила, а, мабуть, наступного критерія, де доступність до програми. Там варто говорити, чи перевірені компетентності при вступі на коротку програму законодавець і стандарт вищої освіти дозволяє. На жаль, ну, як на мене, письмова відповідь закладу вищої освіти також не є досконалою, бо нічого не пояснює з цього приводу, крім тези, що, звичайно, ми перевіряємо компетентності. Як перевіряються, коли, чим. Тому тут є, якби, як на мене, не зовсім релевантне зауваження за експертної ради, так і саме недостатні пояснення від закладу вищої освіти. Тому що дискусія розгортається у них в другому критерії, коли проблема, не проблема, а гіпотетична дискусія є зовсім іншим критерієм. Тому є пропозиція від Володимира Костянтиновича повернути цю справу для її ретельного розгляду. Хто за цю пропозицію? Хто проти? Хто утримався? Дякую, колеги. Пане Андрію, дякую, що ви з нами, дякую, що ви уважно слідкуєте за нами. Думаю, що ретельний розгляд допоможе поставити ту чи іншу оцінку цій програмі. Електрична інженерія – наступна галузь, колеги. Справа Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу, магістр електротехнічні системи, електроспоживання, акредитація. Національний технічний університет Київський політехнічний інститут Сікорського, фізичний захист та облік і контроль ядерних матеріалів, акредитація. Національний технічний університет імені Ігоря Сікорського, атомні електричні станції, акредитація. Національний університет Полтавської політехніка імені Юрія Кондратюка, магістр теплоенергетика, акредитація. Хто за ці пропозиції? Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Дякую, колеги. 15-та галузь. Національний технічний університет Дніпровська політехніка, магістр автоматизація та комп'ютерно-інтегровані технології, акредитація пропозиція. Національний аерокосмічний університет Жуковського, Харківського авіаційного інституту, молодший бакалавр, автоматизація та комп'ютерно-інтегровані технології, акредитація. Криворізький національний університет, магістр, автоматизація та комп'ютерно-інтегровані технології, акредитація. Хто за ці пропозиції? Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято. Є в цій галузі ще одна справа, яка у нас витримала певну затримку. Я перепрошую, нема. Ми зняли на погоджувальній раді. Я перепрошую, ще одна справа. Хмельницький національний університет, автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології. Пропозиція акредитувати Хмельницького національного університету. Хто за? Хто проти? Дякую, колеги. Хімічна біоінженерія, 16-та галузь, Одеський національний університет імені Мічнікова, магістр біотехнології та біоінженерії. Є пропозиція про акредитацію, але є бажання виступити у члена національного агентства Артема Євгенійовича Артюхова. Артем Євгенійович, прошу вам слово. Шановні колеги, коли вивчалася ця справа, то я читав її очима тих людей, які будуть брати приклад з неї і, власне, готуватися для акредитації своїх. Я говорив про, читав про ступінь обґрунтованості кожного критерію від галузевої експертної ради, зміни оцінок, зниження або підвищення, ну і взагалі реакції на зауваження експертної групи з боку галузевої експертної ради. Що я побачив? В загальному сам звіт, ну, скажімо так, є прийнятним, однак для тих, хто хоче, власне, взяти з нього певний приклад, є певні проблеми. По-перше, ну, скажімо так, ознак взірцевості за тими критеріями, де галузева експертна рада підвищує оцінки з Б на А, їх фактично немає. Вони не обґрунтовані, тому вони потребують, власне, додаткового обґрунтування. Це не впливає на фінальну оцінку, тому що взірцевих критеріїв на даному етапі відповідно до нашого положення недостатньо для того, щоб отримати взірцеву програму. Однак, тим не менш, якщо галузева експертна рада змінює оцінку на високу, на більш високу, особливо на взірцеву практику за цим критерієм, то потрібно мати гарне обґрунтування. Ну і друге. В звіті експертної групи за критерієм 6 несміливо вказано про часткову відповідність професорсько-викладацького складу освітній програмі.
галузева експертна рада підсилює це враження, однак все одно ставить Б за шостим критерієм. Вона визначає: гарант освітньої програми і жодний з 11 науково-педагогічних працівників не мають базової освіти за спеціальністю 162 біотехнології та біоінженерія, що суперечить відповідній постанові. Моя пропозиція все-таки дуже ретельно вивчити цей критерій, критерій 6, також надати обґрунтовану позицію щодо підвищення або зниження оцінок за іншими критеріями і повернути на галузеву експертну раду цю справу. Бо вбачається так, що якщо за шостим критерієм все дійсно так з складом професорсько-викладацьким, то ця програма не може бути акредитована як така, що відповідає рівню Б, а може отримати лише умовну акредитацію. Повернути на галузеву експертну раду. Артем Євгенович, дякую. Тобто ми бачимо не кореляцію оцінок і маркера, опису критеріїв і оцінки критерію. Так? Тому є пропозиція повернути на галузеву експертну раду, оскільки мова йде про підвищення певних критеріїв до А без належного обґрунтування. Ми завжди ретельно ставимося до оцінки L в тому чи іншому критерії, бо це, навіть якщо програма не зразкова, зразковий критерій має стати зірцем для цілої галузі. Тому для нас це є важливий маркер. Колеги, хто за те, щоб повернути цю освітню програму галузеві експертній ради для обґрунтування зміни оцінок? Прошу голосувати. Хто за? То проти, утримався. Дякую, дякую, Артем Євгенович, за доповідь. Якщо дякую. Можна ще буквально півсекундочки, стосовно шостого критерію, також потрібно вивчити питання відповідності науково-педагогічного працівників. Уточнити відповідність по шостому критерію педагогічних працівників. Дякую. Електроніка та телекомунікації, 17-та галузь. Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича, радіотехніка, програма магістер, акредитація. Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича, магістр, інформаційні мережі та мережі зв'язку, акредитація. Хто за, колеги? Хто проти? Хто утримався? Дякую, колеги. 18-та галузь виробництва та технології. Київський національний університет технології та дизайну, магістр моделювання, конструювання, художнє оброблення виробів легкої промисловості, акредитація. Національний технічний університет, Київський політехнічний інститут імені Сікорського, геоінженерія, акредитація. Національний університет біоресурсів і природокористування, доктор філософії, деревообробні та мебелеві технології, акредитація. Хто за, колеги? Хто проти? Один конфлікт інтересів. Хто утримався? Дякую, колеги. Наступна справа – Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича, магістр технології електронних мультимедійних видань, акредитація. І є пропозиція про акредитацію. Колеги, з вашого дозволу декілька слів дозволю собі про цю програму. В цій освітній програмі, очевидно, вбачається необґрунтованість, крім одного із пропонованих науково-педагогічних працівників, які забезпечують освітню програму, всіх інших відповідності до освітніх компонентів, що вони забезпечують. В даному випадку ми бачимо ту погану практику від закладів освіти, коли вони описують про кожному науково-педагогічному працівнику, а там знані фахівці з питань оптики, з питань матеріалознавства і інших фахів, всі їхні публікації, що не стосуються цієї освітньої компоненти, яку вони забезпечують, і цієї освітньої програми. І от знайти там відповідність, принаймні, нам не вдалося. Я знаю, що була з цього приводу гостра дискусія і в галузевій експертній раді, і галузева експертна рада підтримувала експертну групу, але не надавши жодного належного і фахового обґрунтування, чому ж це відповідність. Тому є пропозиція повернути на галузеву експертну раду для уточнення шостого критерія і інших зауважень, які відображені в справі, але чогось оцінка стоїть. Хто за, колеги? Хто проти? Дякую. Хто утримався? 19-та галузь. Архітектура та будівництво. Одеська державна академія будівництва та архітектури. Магістр адаптивні технології, акредитація. Поліський національний університет, магістр геодезія та землеустрій, акредитація. Державний вищий навчальний заклад Ужгородський національний університет, геодезія та землеустрій, магістр, акредитація. Волинський національний університет імені Лесі Українській, магістр геодезія та землеустрій, акредитація. Хто за, колеги? Хто проти? Хто утримався? Дякую, колеги.
20-та галузь – аграрні науки та продовольство. Львівський національний університет ветеринарної медицини та біотехнологій імені Гжинського, магістр водні біоресурси та аквакультура. Акредитація. Хто за? Хто проти? Дякую, колеги. Хто утримався? Державний національний заклад Ужгородський національний університет, магістр лісове господарство. Є пропозиція про умовну акредитацію від експертів, від галузевої експертної ради. Чи є представники закладу вищої освіти? Представники закладу є. Володимир Петрович. Володимир Петрович, доброго дня. Чи чуєте ви нас? Чую вас добре. Доброго дня. Доброго дня, Володимир Петрович. Я, з вашого дозволу, задам питання від всіх нас. Ми обговорювали вашу справу. У вас, як на наш погляд, досить дивна ситуація. Минулого разу ваша програма, на жаль, отримала умовну акредитацію з низкою зауважень, а саме про матеріально-технічну базу, яка, на думку експертів, не дозволяє досягнути програмних результатів навчання. І в цьому розгляді цієї справи експерти побачили точно той самий набір матеріально-технічного забезпечення навчального процесу, який не відрізняється від попереднього, навіть ті самі документи додані до справи. Щось ви можете додати? Тому що це однозначно, ну, якби стверджує про необхідність умовної акредитації за даною справою. Я можу тільки підтвердити те, що ви сказали, що дійсно так воно виглядає в дійсності, що була одна відкладена акредитація, друга. От, але в цілому питання про матеріально-технічне забезпечення в нас не стоїть так, як це трактовано і в експертній групою, і в ГЕРах. От, ми матеріально-технічне забезпечення маємо, тільки є такі технічні неполадки, які ми вказували на них. І експертній групі, і ГЕРам ми вказували, просили, давали свої пояснення, але наші пояснення не були враховані, тому у нас не залишається нічого іншого, як погодитися з тим, що є. От, і надіяти... Дякую, Володимир Петрович, за конструктивну позицію. Нам, в свою чергу, хочеться побажати, чи все-таки, можливо, ректорат університету вас підтримав і допоміг вам покращити матеріальну технічну базу. Наскільки я розумію, далеко не фахівець цього напрямку, але з опису, що питання в кількісній наявності тих чи інших необхідних інструментів для забезпечення програмних результатів, щоб не лише ознайомлювати, а й навчити користуватися і практично використовувати здобувачі вищої освіти. Тому хочу побажати вашій освітній програмі вдосконалення і кращої матеріально-технічної підтримки. В свій час, ще раз принагідно, вже вкотре нагадую закладам освіти, що ми розуміємо, що в цьому році і купити обладнання неможливо через обмеження, оскільки гроші всі, використання спецфонду і державного фонду обмежено всіма установами. І інші проблеми є. Ще раз звертаємо вашу увагу на можливість проходження умовної акредитації за спрощеною процедурою, якщо з тих чи інших причин ви не змогли вдосконалити свою освітню програму через військовий стан. Фінансові обмеження, які зараз є на всіх закладах вищої освіти, це також є проблема, і ми розуміємо, що здійснити ті чи інші закупки в умовах війни надзвичайно складно і не є можливим. Дякую представнику закладу. Колеги, тоді ставлю на голосування пропозицію про умовну акредитацію цієї освітньої програми. Прошу голосувати. За, то проти. Утримався. Дякую, колеги. Охорона здоров'я. Наступна в нас галузь, 22-га. Одеський національний медичний університет, перепрошую, доктор філософії, медицина, акредитація. Національний університет водного господарства та природокористування, магістр, фізична терапія, акредитація. Прошу голосувати, хто за ці пропозиції, хто проти, хто утримався. Дякую, колеги. Наступна справа – Чорноморський національний університет імені Петра Могили, доктор філософії, медицини, акредитація. Колеги, ми, я думаю, дамо слово членам агентства, які помітили певні нестиковки в описі, в змісті освітньої програми з оцінкою, яку вона отримала. Олена Володимирівна, Тетяна Фефанівна, хто з вас почне? Олена Володимирівна. Шановні колеги, в нас є суттєві зауваження щодо якості цієї освітньої програми, оскільки, по-перше, і це стосується другого критерія, програма передбачає 7, увага, спеціалізацій, тому що прямо заборонено у нас нормами закону, і вони прописані в обов'язкових компонентах. І заклад у своїй відповіді, а також у дискусії на
Лозові експертній раді, експертній раді сказав, що планує збільшити кількість спеціалізацій, особливо трохи, я розумію, дезорієнтувавшись за старими зразками підготовки медиків. Зараз це відбувається дещо інакше у нас в освітній програмі медицини. Це стосується і доктора філософії. Це перше. Друге. Заклад показує в своїх відомостях самоцінні довоєнний стан матеріальної бази. Зараз, на жаль, заклади Миколаєва зазнали руйнувань, а оскільки експертиза у нас почалася 6 жовтня, ну, на той момент вже заклад постраждав, і він міг і мав право прийти умовно та постановою, але чомусь не скористалася цим правом. Ну і ми розуміємо, що це десь співчуття тих, хто здійснює експертизу закладу, які опинився в складних умовах, але, мабуть, співчуття має полягати в наданні рекомендацій, а не в закриванні очей на реальний стан справ. Тому є пропозиція повернути на галузеву експертну раду для опрацювання. Дякую, Олена Володимирівна. Тетяна Фефаніла. Там нема підґрунтя для усіх 7 спеціальностей. Ну, 7 спеціальностей – це взагалі, як ви кажуть, too much, да. По-друге, там просто нема кому цих 7 спеціальностей проводити. Наукової школи відповідної. Наукової школи відповідної немає. Колеги, чи є представник цього закладу освіти? Представник закладу є пан Микола. Будь ласка, вам слово, пане Микола, чи можете заперечити тези, які озвучили наші колеги? Пане Миколо, у вас є можливість говорити? Перш за все, нас цікавить питання, яке ви описуєте про наявність 7 спеціалізацій в межах одної освітньої програми. Я хотів би сказати, що ми просто користувалися положеннями проєкту стандарту PhD медицина, підготовлено групою з фахівців МОН та МОЗ України. А також дивилися, як це у освітніх програмах та навчальних планах в інших університетах. І це так. Але ми розуміємо, що так це використовується в такому прикладному значенні. Власне, це є наукові напрямки, за якими виконуються дисертації. Тому, якщо зараз ви подивитеся освітню наукову програму на 22-й рік і навчальні плани на 22-й рік, там вилучено термін спеціалізація, він вже не вживається. Пане Микола, ну, на жаль, ми не оцінюємо вже, що змінилося після експертизи, ми оцінюємо ті факти, які були подані до акредитаційної справи, ви подаєте 7 спеціалізацій, це є недопустимо, і ми з великою шаною ставимося до того, що робить колектив вашого університету. Ми знаємо, чуємо про ті складні умови і знаємо, скільки ви приділили уваги для допомоги і жителям міста, і пораненим бійцям Збройних сил, Національної гвардії. При всій повазі всього, що ви робите, на жаль, ми оцінюємо зараз освітню програму і змушені повертати на галузеву експертну раду цю справу, тому ми користувалися кращими вітчизняними практиками, передивлялися. Пане Микола, я перепрошую, що вас перебуває. Ми акредитували і не акредитували, і умовно акредитували значну вже кількість справ з медицини, і спеціалізації в тих, що нами акредитовані, точно немає. Це наукові напрямки. У вигляді, як у вашій програмі. Є наукові напрямки, ну воно не так реалізовано, у вас воно вибіркові блоки під спеціалізації. Добре, колеги, тут можна продовжити дискусію, ми не відмовляємо, ми повертаємо справу на галузеву експертну раду, і в закладі є можливість доаргументувати, можливо, ми помиляємося. Зараз виглядає дуже сумнівне це питання і про матеріальну базу, і про наявні спеціалізації цієї освітньої програми. Хто за те, щоб повернути цю програму на доопрацювання галузевої експертної ради для продовження дискусії, заклад зможе обґрунтувати свої додаткові факти там. Прошу, хто за повернення цієї справи? Хто проти? Утримався. Дякую. Пане Миколо, дякуємо. Ще раз дякуємо вашому колективу за вашу складну і непросту роботу. Київський національний університет технології, дизайну, фармація, промислова фармація, акредитація, пропозиція. Я знаю, що Артем Євгенійович Артюхов має якісь заперечення, зауваження до цієї освітньої програми. Артем Євгенійович, прошу вас. Шановні колеги, як і всі справи, дивився на ці справи очима людей, які будуть вишукувати відповідність поставленого критерію обґрунтування. На що я звернув увагу у звіті галузевої експертної ради? Звіт експертної групи має свої певні недоліки, однак в цілому описує ту ситуацію, яка склалася в рамках освітньої програми. Висновок галузевої експертної ради. Незаповнені поля,
де написано «не застосовуються, не застосовуються», хоча ми знаємо, що таке визначення ми даємо лише для останнього критерію, якщо оцінюється не програма рівня ступеня доктора філософії. Далі. Загальні рекомендації, які навіть важко зрозуміти, як їх виконувати, тому що наступного разу при акредитації будуть задавати питання стосовно цих загальних рекомендацій. Відсутність реакції на визначені у звіті слабкі сторони, звіті експертної групи. Це, що стосується, власне, оформлення звіту. Що стосується сутності. Процедура вибору дисциплін достатньо вона описана таким чином, що можна подумати, що процедура вибору є, скажімо так, непрозорою. Неповна відповідність змісту освітніх компонентів програмним результатам навчання. Це все зазначено в звіті експертної групи, не підтверджено і не спростовано галузевою експертною радою. Я вважаю, що це зауваження є достатньо критичними. І висновок галузевої експертної ради співпадає з висновком експертної групи. Такий звіт в такому вигляді далі випускати на те, щоб його читали всі і брали з нього приклад, на даному етапі вважаю недоцільним, тому пропоную повернути програму справу на галузеву експертну раду для обґрунтування критеріїв і для більш глибокого вивчення проблемних вказаних мною питань. Дякую. Артем Євгенович, дякую. Підсумовуючи, справа містить зауваження, які, як правило, оцінюються на оцінку І, але при цьому без обґрунтувань стоїть оцінка Б. Тобто цілком можливо, що є якісь спростування, цілком можливо, є якісь контраргументи. Вони не вказані галузевою експертною радою і експертами. Тому для того, щоб не було різночитання, оскільки кожна справа – це є своєрідна практика застосування критеріїв, є пропозиція повернути. Колеги, хто за повернення для з'ясування всіх обставин цієї освітньої програми? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Утримався. Дякую, колеги. Соціальна робота. Наступна галузь. Луцький національний технічний університет. Управління в системі соціального забезпечення, умовна акредитація. Чи є представники Луцького національного університету? Представники закладу, будь ласка, підніміть руку. Представники Луцького національного технічного університету, підніміть руку. Немає. Нема представників закладу. Ми обговорювали цю справу. Наші колеги її ще раз ретельно вивчали. Вчора ми по ній дискутували, не знайшли заперечень. Колеги, ставлю на голосування умовну акредитацію по цій справі. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, колеги. Сфера обслуговування. Наступна галузь. Західноукраїнський національний університет, магістр, готельно-ресторанна справа, пропозиція акредитувати. Західноукраїнський національний університет, магістр, міжнародний туризм, пропозиція акредитувати. Хто за? Хто проти? То утримався. Дякую, колеги. Наступна галузь – цивільна безпека. Інститут державного управління та наукових досліджень з цивільного захисту, рівень магістр, пожежна безпека, пропозиція акредитувати. Національний технічний університет, Дніпровська політехніка, магістр, цивільна безпека, акредитувати. Київський національний університет будівництва та архітектури, цивільна безпека, пропозиція акредитувати. Чи є заперечення, колеги? Пару слів є для коментарів. Вплине на оцінку, Олег Костянович. Тоді пропоную проголосувати і надати коментарі. У нас були дискусії по справах. Хто за те, щоб надати акредитацію? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Дякую, колеги. Ми акредитували ці освітні програми, але в нас дійсно були дискусії. Олег Костянович, прошу. Я хотів звернути нашу увагу на дві освітні програми при університеті архітектури і будівництва. Так як попрацювала експертна група, це зразкова робота, тому що вона, ця група надала фактично дорожню карту, да, для того, щоб ця освітня наукова програма стала такою, як потрібна. І Дніпровська політехніка, так само треба озвучити гаранта освітньої програми, там Чебірячка Сергій Іванович, який робив звіт самооцінювання, дуже професійно гарно, його так само можна використовувати як практику. Для поширення. Як позитивну практику. Дякую, Володимир Костянтинович. Бачите, не тільки про негативне ми говоримо.
складається таке враження. Колеги, дякуємо вам за якісну роботу. Рухаємося далі. Галузь транспорт, 27. Дніпропетровський державний технічний університет, рівень магістр, автомобільний транспорт, пропозиція кредитувати. Хто за, колеги? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Публічне управління та адміністрування. Університет Григорія Сковороди в Переяславі, магістр, публічне управління та адміністрування, акредитувати. Луцький національний технічний університет, магістр, публічне управління, акредитувати. Інститут державного управління та наукових досліджень цивільного захисту, магістр, управління у сфері цивільного захисту, акредитувати. Колеги, хто за, хто проти, хто утримався. Дякую, колеги. Міжнародні відносини. Національний університет біоресурсів і природокористування, магістр, міжнародні відносини суспільної комунікації та регіональні студії, акредитувати. Державний торгово-економічний університет, магістр, міжнародне право, акредитація, акредитувати. Київський національний, вибачте, Київський університет інтелектуальної власності та права Національного університету Одеської юридичної академії, магістр, міжнародне право, акредитувати. Київський національний університет імені Тараса Шевченка, бакалавр, міжнародне право, акредитувати. Іволинський національний університет імені Лесі Українки, доктор філософії, міжнародні відносини та стратегічні стратегічні комунікації України та ЄС, акредитувати. Колеги, чи є заперечення? Хто за цю пропозицію? Хто проти? Хто утримався? Один конфлікт інтересів. Колеги, дякую. Ми пройшли всі 160 справ. Сьогодні це було довше, ніж зазвичай. Було багато дискусійних питань. Я всім дуже дякую за роботу, всім, хто долучився, всім, хто брав активну участь в розгляді, обговоренні, глибшому вивченні акредитаційних справ. Перш за все, дякуємо гарантам освітніх програм, працівникам закладів вищої освіти за те, що в цих складних умовах ви продовжуєте свою роботу. Підтримуєте якість освітніх програм. Для нас важливо, щоб системи внутрішнього забезпечення якості продовжували своє функціонування, відбувався пошук. Обов'язково знаходились недоліки, вони ліквідувалися. Це нормальна процедура повсякденної нашої роботи. Хочу всім побажати, щоб сьогоднішній день був спокійний, всіх з святом Андрія Первозваного, хто його святкує, і хочеться побажати, щоб наступне засідання Національного агентства, давайте помріємо, ми зустріли в Україні після нашої перемоги. Воно через два тижні, хочеться так помріяти, щоб ми вже перемогли в цій війні. Я всі руки підняла, я зараз надам слово колеги. Олена Володимирівна, прошу. Шановні колеги, після хорошого такого оптимістичного, як сказав Андрій Петрович, невелика репліка, поки ми в ефірі. На жаль, сьогодні ми звернули увагу не тільки на якісну роботу експертів, але й не на якісну роботу експертів, неналежне обґрунтування, завищення оцінки при наявності суттєвих критеріїв, що таким експертам будуть надіслані листи, тому я кажу, що в ефірі вже частково за минулим засіданням це зробили, листи про причини нашого звернення на недостатньо ретельну їхню роботу, і хотілося б, щоб експерти прислухались до цих листів і не дискутували з зауваженням, але взяли до уваги, як можливість покращити свою роботу. В іншому разі Національне агентство буде розглядати питання про доцільність і наявності в реєстрі експертів Національного агентства. Дякую. Дякую, Олена Володимирівна. У продовження вашої тези одна коротка ремарка. Колеги, ми помітили, ну я не скажу, що дивну, але негарну тенденцію, коли експерти описують ті чи інші зауваження, які вони помітили під час експертизи, які є в переліку так званих критичних зауважень, які однозначно тягнуть на зменшення оцінки в тій чи інший ступінь, але при тому залишають оцінку B або інколи навіть А, перекладаючи цю відповідальність на галузеву експертну раду. Колеги, головну експертизу роблять саме експерти, не галузева експертна рада, вона її тільки верифікує. І виходить, що це перекладання відповідальності негативної інформації на когось іншого, на галузеву експертну раду, на членів Національного агентства. Колеги, ми всі працюємо разом, це одна команда, і ми намагаємося об'єктивно оцінювати освітні програми. Тому дякуємо всім за якісну роботу і хочемо звернути увагу всіх учасників процесу, що давайте будемо об'єктивними і чесними перед собою перш за все. Ще раз всім дякую, ми припиняємо трансляцію, але не закриваємо засідання, у нас ще, колеги, 7 справ попереду.